Слава Ісусу Христу! Дуже приємно мені вітати кожного з вас окремо на нашому сьогоднішньому форумі, який є дуже на часі, і ця тема є зараз необхідна для нашого обговорення, для нашого продумування і для моментів, як ми будемо з цим працювати надалі. Оскільки ми знаходимося в Патріаршому домі, в домі Блаженнішого Святослава, я би вас попросила всіх на коротку молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Прошу сідати. Найперше, головним гостем нашого форуму сьогодні мав бути глава і отець нашої церкви, Блаженніший Святослав. Так і, як і з багатьох наших запрошених високопосадових гостей, Блаженніший особисто не міг бути присутній сьогодні. У нас є пряма трансляція. Я більше як переконана, що Блаженніший перегляне абсолютно всі доповіді і всі наші дискусії, які сьогодні будуть відбуватися. Проте Блаженніший надіслав для нас лист привітання. Учасникам мультисекторального форуму «Залежність політика, громада і церква» в напрямку об'єднання та досягнення результатів. Слава Ісусу Христу! Все світліші та все чесніші отці, високоповажні пані та панове, преподобна сестру Севастіяно, чесний збори. Не прогрішу проти щирості, коли скажу, що великою честю для мене було отримати запрошення до участі у роботі мультисекторального форуму «Залежність політика, громада і церква» в напрямку об'єднання та досягнення результатів, який провадить Комісія Української греко-католицької церкви у справах душпастерства охорони здоров'я. Адже в силу покладених на мене обов'язків душпастерської турботи про духовне благо доручених мені вірних Української греко-католицької церкви, моїм першочерговим завданням в умовах сьогодення є подбати про здоров'я душевне, тілесне кожного із членів нашого багатостраждального українського суспільства, не тільки ослабленого спалахом епідемії коронавірусу, а й у буквальному значенні цих слів – пошматованого лихоліттям війни і феноменом примусової масової міграції. Наше постійне завдання як Церква Христова, справжнього чоловіка і справжнього Бога – нагадувати людям про те, що кожен із нас є нероздільною єдністю духа, душі і тіла, здатного радіти у момент переживання чогось доброго і страждати тоді, коли болить. Тож у прагненні бути смиреним слугами Божої істини і людської правди ми маємо підносити голос, коли йдеться про один із найбільш руйнівних чинників для нашого українського суспільства тут і тепер, явище, на жаль, традиційне, в лапках, міцно вкорінене в нашій звичайній ментальності та нашому побуті, яким є алкогольна залежність, обтяжена в наш час бездумним вживанням наркотичних речовин та іншими типами залежності. Вважаю за доречне нагадати учасникам форуму, як багато зусиль доклали до того, щоб утверезити наш народ та скерувати його на дорогу розбудови власної незалежної держави, мої великі попередники, митрополит Михайло Левицький, брати Сильвестр і Йосиф Симбратовичі і праведний Андрей Шептицький,
і інші славні провідники нашої церкви у співпраці з цілим гроном діячів епохи українського просвітництва з числа священнослужителів, ченців і мирян. Однак потрібно зауважити, що вище згадана суспільна недуга найбільше проявляється в нашому народі в ті часи, коли занепадав наш духовний і державницький дух. Тому дозволю собі рішуче заявити, що в такий складний момент нашого суспільного життя, коли Україна змушена не тільки потом, а й кров'ю обстоювати власне право на щасливе існування в світовій родині демократичних народів, ми не можемо піддатися спокусі затьмарення власного ума спиртними напоями та іншими видами гріховної залежності. Розбудова здорової в політичному плані держави через належне становлення наших світських і церковних громад є неможливою без викорінення з практики життя кожного члена нашого національно-культурного соціуму, подібного роду узалежнень, які притемнюють розум, сковують волю, ослаблюють тіло і блокують ціле людське єство, не даючи йому можливості на будь-яке добре діяння. Світова пандемія коронавірусу та широкомасштабна війна принесла цілу низку нових викликів у цій сфері, до яких, поміж іншим, належить стрес, депресія, викликані реальними та уявними страхами і переживаннями на місцях роботи і служіння, що вимагають максимальної інтенсивності та уваги. Тому, дякуючи за нагоду, бодай духовно єднатися з вами, хотів би цим своїм скромним словом задати тон для вашого глибокого і всебічного фахового обговорення цієї серйозної проблематики та успішного пошуку спосіб її розв'язання. Хай на цьому шляху вас супроводжує наш всемилостивий, всемогутній і предобрий Господь та Його щедре благословення. Запевняю кожного вас у сердечній підтримці і молитві моїй і всієї нашої церкви. Блаженніший Святослав. Далі я запрошую модерувати нашу програму пані Мар'яну Служинську, яка далі запросить наших доповідачів до слова. Дякую, сестру. Дякую. Добрий день всім. Вітаю вас, вельмишановні присутні, всечесні отці, преподобна сестро. Перед тим, як ми почнемо працювати сьогодні і приступимо до наших презентацій, я хотіла запросити до вітального слова наших почесних гостей, які до нас сьогодні приєдналися. І першою запрошую до слова представницю Львівської обласної ради, заступницю керуючої справи Львівської обласної ради, пані Мирославу Туркало. Прошу, пані Мирослава. Ми мусимо користуватися мікрофоном, тому що у нас є онлайн-трансляція. Дякую. Дякую, сестра Севастьяно, всечесні отці, учасники форуму. Дуже приємно, що запросили Львівську обласну раду. І маю приємність сьогодні від імені голови обласної ради Ірини Гримак вітати вас тут. Вона, направду, планувала особисто бути присутньою, але є такі просто обставини, що змусили змінити її ці плани. Я дуже уважно слухала слово, яке читала отця Севастьяна, сестра Севастьяна, і, направду, це настільки глибока тема, яку сьогодні ми обговорюємо, яку сьогодні ви будете обговорювати, ці фахівці, які будуть напрацьовувати, пропонувати і розвивати ці теми, які дуже актуальні зараз в суспільстві. І де б не зупинилися, напевне, для кожної людини в наш час, 9-й рік війни, є дуже важливим фізичне здоров'я, але не менш важливим є духовне здоров'я. І коли поєднати фізичне і духовне здоров'я, це ті виклики, які зараз є в кожної людини в нашому суспільстві. Я вірю, що такі зустрічі дуже потрібні і точно перспективні, і точно дадуть виклики на і відповіді на багато питань, які зараз стоять перед нашим суспільством. Дякую вам за запрошення. І можна одну приємність також від імені голови обласної ради. Я попрошу сюди сестру Севастьяну.
маємо особливу відзнаку Львівської обласної ради. Ви протягом багатьох-багатьох років дуже багато працюєте, творите для української церкви, українського народу, української держави і кожної людини, яка трапляється на вашому шляху. І ми знаємо, що ви і заслужили, і з великою повагою до вас від імені обласної ради маємо нагоду вручити вам цю почесну відзнаку. Форум, який сьогодні відбувається, він відбувається за підтримки Львівської обласної ради, Львівської обласної держадміністрації у партнерстві з низкою організацією, з Національним університетом Львівська політехніка, Україно-швейцарським проєктом «Діємо для здоров'я» і також скромно хочу назвати також і наш центр, Львівським обласним центром громадського здоров'я. Ініціатором цього форуму, як ви вже зрозуміли, і господиною цього заходу є комісія Українського греко-католицької комісія душпастерства з охорони здоров'я Української греко-католицької церкви, яка була об'єднана разом з комісією тверезості. Тому, власне, ця тема тепер є дуже актуальна і для комісії з охорони здоров'я. Я до слова хочу запросити, враховуючи, що в нас тут є багато почесних гостей, Ореста Чемириса, директора департаменту охорони здоров'я. Прошу, Ореста. Доброго дня, шановна сестру, шановні гості, учасники, запрошені. Ви знаєте, надзвичайно актуальна тема. Тема, яку ми деколи досить часто не хочемо визнавати, але це тема, з якою ми зіштовхаємося все частіше і частіше. І ті наслідки, які нам приносить війна, вони насправді катастрофічні. Ми маємо багато і травмованих, але ми маємо багато людей, які повертаються, які не справляються емоційно з тими викликами, якими не зустрілися. Ми живемо в той час, коли, напевно, залежність від алкоголю – це такий найдоступніший антидепресант, і саме тим часто зловживають. І коли навіть сестра зачитала слова про те, що ми будуємо нове суспільство, маємо будувати нове тверезе суспільство. І насправді досить жахливо, коли ми бачимо велику кількість молодих людей, які повертаються, і вони себе не можуть знайти, і вони губляться в різного роду спокусах. Тому величезне дякую за те, що піднімаєте таку тему. Величезне дякую, що обговорюєте цю тему на такому рівні, тому що насправді ми ще будемо пожинати наслідки цих всіх подій багато-багато років. І саме факт, що ми це визнаємо, що ми шукаємо шляхи вирішення саме сьогодні, це надзвичайно важливо. Велика дяка і велика пошана вам, сестро, за те, що ви завжди активно у всьому. Активно там, де найбільше болить. Активно там, де найбільше рве. Тому дякую вам, дякую, що долучаєтеся. Ну, а сьогодні, під час цієї конференції, я бажаю вам успішно працювати і отримувати відповіді і стимул, і знання для того, щоб рухатись вперед. Дякую. Дякую, Оресте Мирославовичу. Крім обласного департаменту охорони здоров'я, у нас є також представники з Львівської міської ради, власне, з медичної спільноти Львівської міської ради. І так, як мені сказали, вони працюють в тандемі і будуть вітати нас теж в тандемі. Отже, я хочу запросити до слова пані Марту Матюшко, керівницю управління охорони здоров'я Львівської міської ради, і пана Валерія Веремчука, керівника голову профільної комісії Львівської міської ради. Так що просимо. Перша жінка. Ми цим традиціям не змінюємо. Доброго дня, шановне панство, шановні присутні, запрошені, учасники цього гарного і потрібного для всіх дійства. Від імені міського голови, від себе особисто рада вітати вас в цій залі. Як казав пан Орест і пані і сестра Севастьяна, це дійсно на сьогоднішній день є дуже важливе і актуальне питання. Кожен в силу своєї можливості, в силу своїх обов'язків,
знає про актуальність цього питання, здійснює відповідні заходи для того, щоб унеможливити розвиток таких негативних тенденцій в нашому суспільстві. Але, на жаль, якщо кожен, зокрема, бореться з цією проблемою, ця проблема ніколи не буде здолана. Тільки в єдності ми зможемо подолати цю проблему. Тільки об'єднавши зусилля з різних напрямків соціального напрямку, з напрямку охорони здоров'я, з напрямку освіти, з напрямку духовенства, ми зможемо прийти до якогось спільного напрацювання, до якогось спільного механізму, як же ж маємо подолати цю проблему. У місті Львові дуже серйозно відповідально відносяться до цього питання, оскільки місто Львів в силу свого географічного розташування, ми знаходимося якраз на основному шляху під час війни, куди стікається основна маса наших біженців, основна маса наших внутрішньо переміщених осіб, які завжди потребують психологічної, в першу чергу, підтримки. І розуміючи це, в місті Львові відкритий національний реабілітаційний центр «Незламні», де поряд із фізичною реабілітацією також дуже велика увага приділяється психічній і психологічній реабілітації. І це питання якраз відмови від алкоголізму у вирішенні своїх таких побутових питань. Цьому питанню дуже велика приділяється увага і дуже велика допомога для наших мешканців, як дорослого, так і дитячого населення. Дуже дякуємо вам за організацію цього форуму. Сподіваюся, що результатом цього форуму буде дійсно напрацювання всіх сфер нашого суспільства для того, щоб ми могли досягнути тої мети, заради якої ми працюємо і задля якої ми тут зібралися в цьому залі. Дякую вам за вашу небайдужість. Дякую, приємно бачити таку велику кількість людей, які відгукнулися на таку хорошу ініціативу. Дякую, сестри Севастьяни, за те, що ви така є і що ви така активна в цьому питанні. Слава Ісусу Христу, шановне товариство. Направду, кожен з нас на своєму місці робить те, що може зробити, щоб дійсно ця проблема, ця біда, скажімо, не ширилася, а навпаки ставала меншою. Але це, що ви сьогодні, сестро, зробили об'єднання зусиль, і я вважаю, що це дійсно, скажімо так, помножить наші спільні сили, тому що маємо кожен свій досвід і спілкування з людьми, і спроби допомогти і в медицині, і в освіті, і в молоді, в управлінні спорту, але розуміємо, що без духовних сил, без такого все ж таки постійного внутрішнього резерву, який ресурсу навіть, скажімо так, який має отримати людина, ці всі заходи одноденні чи спроби, вони, на жаль, не завжди успішні. Тому дійсно напрацювання методик, напрацювання співпраці і постійного системного нашого такого контакту, маємо з вашою комісією дуже часто співпрацю, дякую, і маємо дуже хороші в цьому плані результати. Це ще один, скажімо так, все-таки, як на мене, шлях спільно з владою, спільно з церквою, з духовенством, все-таки, щоб ми цю біду дійсно мінімізували і викорінювали. Тому я впевнений, що такі зустрічі, такі форуми, такі спілкування нам дуже-дуже сьогодні на часі дуже важливі. Дякую. Дякую дуже. Я хочу запросити до слова також нашого наукового партнера, який, ми сподіваємося, забезпечить нам якби дослідницьке і теоретичне підґрунтя нашої роботи. Отже, прошу, проректор з наукової педагогічної роботи та соціального розвитку Національного університету Львівська політехніка, пан Роман Корж. Прошу, пане Роман. Слава Ісусу Христу. Шановна пані сестра Севастьяна, шановні учасники. Львівська політехніка, каже, наукові підґрунтя. Ви знаєте, мій день починається практика з наукової роботи з гуртожитку, де живе 8 тисяч, а сьогодні живе 2,5 тисячі переселених. Після того їдеться в спортзал, де живе 500 чоловік, в спортзалах, на матах, в 8 участках, де просто здається. Дуже дякую, пане Орест, вам, тому що інколи за одну добу 13 швидких приїжджає, і вже, кажуть, половина швидких іде в Львівську політехніку.
Дякую вам. От ми маємо ті реальні потреби, які є. А щодо наукового підґрунтя, та дійсно, з 2016 року на кафедрі соціальної роботи, тут є наші представники, вони сьогодні представляють два проекти. У нас були два міжнародні проекти, цікаві проекти. Я так само десь приймав в них участь і виступав, старався бути активним учасником. Вони представлять результати тих досліджень, які зробили разом з Варшавським центром там узалежнень і так далі, що ви скажете. От. Це дійсно цікаві результати. Але я собі чітко усвідомлюю тепер, що це є той початок. Коли ми починали ту роботу в 2016 році, ми дивилися, та гуртожитки, ми маємо ті проблеми, ще щось. Але, по-моєму, зараз маємо набагато більші проблеми. І, по-моєму, зараз ставити, треба писати ті проекти, робити, досліджувати і щось робити. Тому що ті діти, які приїхали з сходу України, ті люди, які приїхали з сходу України, наші люди, ми всі трошки зараз в іншому становищі. І от таке узалежність, інколи вони шукають. Ну, кажу вам приклад. Професор Харківського університету живе на Нижній Салтовці, розбомблений. Харківський авіаційний університет розбомблений, живе в спортзалі, читає, ми йому дали ноутбук, він читає пару. Кажу, що ви вечором робите? А він каже, п'ю 100 грам. Я кажу, а що не можна? Ну, дивіться, парк, Стрийський парк, підіть, прогуляйтеся. Ну, от де є, можна просто собі дійсно щось знайти себе. Це не в забудовах, де ти себе затиснений. Він сів, пішов, каже, дійсно, я подивився, дивись, який гарний Львів. Можливо, просто сідати, говорити. Ну, тут дуже багато чого, це робота до вас. Але ще хочу сказати, що ми це працюємо з церквою. Навіть ці два проекти, вони були з церквою. Ви знаєте, що в нас перше було започатковано наше капеланство, ми маємо свою церкву, маємо своїх капеланів. Ну, своїх, вибачайте, своїх, то студентські капелани, які працюють з нашими студентами. І всі проблеми ми просто вирішуємо. Тобто, якщо в нас є якісь дійсно такі проблеми, дуже дякую церкві за те, що от вони нам допомогли створити капеланство в університетах. Це нам так само воно допомагає. Все, в тих результатах, які сьогодні будуть представлені на форумі, там буде якраз показано взаємодія церкви з студентством. От, і наукових розробок з капеланством. Дуже дякую вам. Бажаю вам успіху. Вимучайте за емоційність. Кажу, Топольна, зранку, вибачайте, що так говорю, як кажу, Топольна, Стрийський парк, гуртожитки і сюди зразу. Ще раз успіху вам в роботі. Дякую дуже, дякую. Це дуже приємно завжди слухати емоційно, як люди говорять емоційно, а не з папірчиків зачитано. Тобто це воно більше торкає. Пані Орислава Хомик, представник Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Прошу. Дякую. Алкоголізм – невиліковна хвороба, яка сьогодні перетворюється на стихійне лихо, що нищить найбільш уразливих молодих людей. Блаженніший Святослав. Преподобна й дорога сестра, всечесні отці, шановне товариство, ця цитата нашого блаженнішого була до повномасштабного вторгнення ворога в Україну. У 2011 році прозвучала статистика від ВООЗ. В Україні Україна здобула перше місце з алкоголізму молоді у світі. У 2021 році на громадській раді при Міністерстві освіти звучить далі, що Україна посідає перше місце з дитячого алкоголізму у світі. Ця тема, сестро, надзвичайно актуальна, яку ви сьогодні порушили на цьому круглому столі. Ця фраза блаженнішого була до війни, але частина із тих, хто сьогодні захищає Україну, є, мабуть, і ті діти, котрі вже підросли і захищають нашу Україну. Проблема, з якою зіткнеться наше суспільство, надзвичайно актуальна, і тому при уряді вже створена координаційна рада з ментального здоров'я, в яку іде працювати наша землячка Ірина Макичак. І, очевидно, надзвичайна актуальність цієї теми, як з боку уваги уряду, так і з боку нашої церкви, і долучення усіх нас до цієї проблеми повинна надати нам сили і зусилля працювати в напрямку подолання залежності. Успіхів у круглому столу. Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Дорогі друзі, ми, так би мовити, завершили офіційну урочисту частину нашого форуму, і ми зараз безпосередньо перейдемо до презентації. Я думаю, всім присутнім, котрі є в цьому залі, не потрібно пояснювати, наскільки вкрай важливою є соціальна проблема вживання алкоголю і як негативно впливає алкоголь на здоров'я людей. Я принагідно, користуючись нагодою, хочу сказати, що цей захід, який ми проводимо, він є перший в такому ракурсі, але не останній. У нас вже є запланована конференція, яка буде стосуватися фетального алкогольного синдрому у жінок, і ми це плануємо провести на початку літа, тобто ми ще не маємо конкретної дати, але така подія буде, тому ми її будемо анонсувати і також будемо запрошувати і вас, і може більше широко, ширше буде представлена медична спільнота. Я сподіваюся, що наш сьогодні форум, що наша сьогоднішня зустріч буде активною, буде дуже такою гнучкою. Ми дуже запрошуємо вас до запитань, до дискусій. Ми так собі, якби декілька логістичних таких питань. Ми вирішили, що спочатку у нас будуть презентації, а в кінці ми відвели спеціально час, коли всі бажаючі зможуть задати учасникам питання. Так що, будь ласка, записуйте, пам'ятайте питання, не забувайте, щоб ми мали можливість подискутувати і поговорити, і обговорити всі проблеми. Дуже сподіваємося, що зустріч буде плідною і що не останньою, і ми зможемо побачити напрямок, вектор, в якому ми можемо працювати в майбутньому, щоб налагодити спільні, власне, консолідовані зусилля до, навіть не хочу сказати, вирішення цієї проблеми, але спроб подолання цієї проблеми. Отже, перший спікер в нас є Галина Герасим. Зараз можна його оголошу, доцентка кафедри соціології і соціальної роботи Національного університету Львівська політехніка. Прошу, Галину. Дякую, шановні колеги. Я хочу представити напрацювання не тільки своє, скільки нашої наукової групи, яка з 16-го року дуже активно проводить дослідницькі проекти, які спрямовані на з'ясування ситуації вживання алкоголю, наркотиків, інтернет-залежностей, інших поведінкових залежностей серед мешканців Львівської області. Далі, будь ласка. І в своїй презентації я хочу розпочати з того, чому потрібно знати, що відбувається. Дані, які я представляю, це є дані, зібрані нами впродовж двох великих епідеміологічних досліджень. І, власне, коли ми говоримо про те, що ми розуміємо, як ми бачимо, як поведінка, яка є в суспільстві, впливає на те, як змінюється суспільство, як ризикована поведінка може розповсюджуватися, або як допомогти зупинити розповсюдження цієї ризикованої поведінки. Далі, будь ласка. Я пробую скоріше, бо я в попередній програмі бачила, що в мене 35 хвилин, і я приготувала більшу презентацію, але зараз спробую її об'єднати. Отже, ми проводили два дослідження. Перше, хочу одразу сказати, що дослідження ми проводили в партнерстві з нашими польськими колегами. Це є Державна агенція вирішення алкогольних проблем. І, власне, перше стандартизоване європейське опитування, яке робили у Львівській області, це було опитування, яке проводилось в Європі і в 100 країнах світу. Україна, на жаль, в це опитування не була включена, але завдяки нашим польським партнерам нам вдалося провести це дослідження у Львівській області. А друге дослідження, яке спробую швидко представити, це є моніторинг ризикованої поведінки і психічного здоров'я 15-літньої молоді у Львівській області, де ми дивилися дуже прицільно, що відбувається з розповсюдженням залежності та зразки вживання психоактивних речовин в місті Львові, Другобичі і Другобицькому районі.
Коли ми дивимося на вживання європейського дослідження алкоголю, ми брали кілька таких великих проблемних питань. Ну, перш за все, як вживається алкоголь, контекст пиття, з ким п'є, хто п'є, коли п'є, як, що допомагає уникнути чи зменшити вживання алкоголю, або що приводить до ризикованої поведінки. Ми дивилися, яка частка людей є залежних, бо насправді важливо нам розуміти, чи ми є перші, чи ми є в числі перших. Бо, власне, оцей підхід дозволяє побачити, де ми є в гроні Європи, куди ми можемо рухатися. І які гендерні аспекти нам треба враховувати, бо насправді війна зараз дуже змінила нашу ситуацію і багато чоловіків пішло. Але про це я буду говорити далі. В нас є велика ризикована поведінка серед вживання алкоголю з жінок і дівчаток. Далі ми дивилися про контекст пиття, нелегальний алкоголь і про формування політики, бо оскільки, як би ми не говорили про проблеми, якщо ми не будемо говорити про формування політики, то ми залишимося на тому самому місці. До речі, Світовий банк сказав, що $1 вкладений в профілактику зберігає $10 вкладених в реабілітацію або в лікування залежності. Саме тому починаємо наше дослідження. Будь ласка, далі. Отже, Львівська область, це був 19-й рік, де ми опитали 1200 мешканців, і це було стандартизоване опитування соціологічне з дотриманням всіх похибок, і похибка нашого дослідження становила 1%, що є середньостатистичним. Ми подивилися і вибрали серед наших мешканців Львова, Львівської області, відповідно соціологічний такий репрезентатив зріз, де ми дивилися кількість мешканців села, великих міст, міста Львова. Ми дивилися нашу статеву розподіленість між чоловіками і жінками, в тому числі в сільській, міській, населеннях і віковому. І нас дуже цікавило, і, власне, тут є форум, який ми працюємо разом з церквою, це є релігійні практики. Хочу сказати, що для нас, для Львівської області, є дуже характерний, дуже великий вплив церкви на те, що відбувається далі. Ми, звичайно, подивилися, і нас цікавило, а скільки ж людей взагалі не п'є, і як це пов'язано з віком, як це пов'язано з тим, хто в нас в якому віці не п'є. Як ми бачимо, що в нас найбільша частка непитущих – це є люди старшого віку. Ну, і тут можна ставити різні питання, різні проблеми. Дехто каже, що це фінансові проблеми, дехто каже, що це вікові аспекти. Але найбільше нас цікавить перших три категорії. І ми бачимо, що вік 18-30 люди п'ють достатньо багато або дуже мало не п'ють. Відповідно, далі починає з віком бажання або вживання алкоголю потрохи змінюється, бо частка непитущих росте, збільшується далі. Знову ж таки, коли ми дивилися причини, серед яких люди не вживають алкоголь, тут в нас є багато відповідей, мене це не цікавить, і це відповідь, яка не була характерна для країни Європи, але з'явилася в нас. І якщо ви бачите, в нас є майже 30%, 28,1% – це є невживання алкоголю з приводу релігійних мотивів. І це теж одна з найвищих часток в Європі, які ми отримали. Ну і дуже нас тішила ця відповідь, яка з'явилася і зайняла в нас найбільшу кількість відповідей – це є пиття шкодить. Майже 86% людей свідомі того, що пиття шкодить нашому здоров'ю. А далі. Знову ж таки, коли ми дивимося про те, скільки ми вживаємо алкоголю, а це є один з найхарактерніших параметрів, який говорить про загрозу взагалі, якщо так можна сказати, загрозу нашого існування чи дуже сильного розповсюдження алкоголю, то ми бачимо, що найбільша кількість алкоголю вживається чоловіками в віці 31-45 років. Тобто це є найбільш працездатний, найбільш такий
вік, коли можна щось створити, коли можна віддати себе, коли можна зробити дуже багато. І ми бачимо, що в нас там випадає велика кількість людей. Знову ж таки, загрозливою є кількість вживання алкоголю в віці 18-30 серед чоловіків і 46-60. Тобто це так само верхня межа безпеки, якщо так можна сказати. Далі. І знову ж таки, коли ми дивимося про те, де найбільше п'ють, що нас найбільше не викликало такого здивування, але таки велика кількість найбільше п'ють в селах. Тобто чоловіки п'ють 15,3%. 15,3 літра на людину, і це є за межею безпеки. Це говорить про те, що в нас дійсно є дуже-дуже велика проблема, і дійти до сіл, дійти до невеликих населених пунктів не завжди вдається, і знову ж таки, тут питання до нашої спільної подальшої праці. Далі. Знову ж таки, нас дуже цікавило, а як же ж релігійні практики впливають на вживання алкоголю. І тут ви бачите люди, які постійно відвідують церкву, які вірять, в них є найменша кількість вживання алкоголю на душу населення. На відміну від невіруючих, які там п'ють більше 10 літрів чистого алкоголю. І це є дуже такий для нас вагомий параметр. Так? Тобто ми можемо на це апелювати, ми можемо до цього звертатися. Далі. Знову ж таки, коли ми говорили, а де ж є Львівська область, ми не могли порівнювати Україну, бо це би було неправильно. Ми проводили дослідження у Львівській області, то ми бачимо, що ми в чолі перших, але таки не найперші, бо першими в нас виявилася Болгарія, яка вживає велику кількість алкоголю. Після нашого дослідження Латвія провела своє дослідження, дуже прицільне, дуже таке ретельне, і вони вирвалися, як вони сказали, стали лідерами Європи і в світі, і зараз розробляють дуже велику програму протидії, запобігання, зменшення ризику вживання. Далі. Знову ж таки, нас дуже цікавило, бо є таких багато міфів, що Україна – це є країна, де є найбільше людей, які вживають алкоголь і мають залежність. Ми взяли валідні шкали і провірили, де ж у нас і скільки в нас людей, за якими параметрами можна вважати, що вони мають залежними. Тут ви бачите дві шкали ICD-9 і RAPS-1, які говорять, що так, в нас є велика кількість людей, про яких ми можемо говорити, що вони мають залежність, але це є трошечки інакша, напевно, залежність, ніж та, що в наших уявленнях, бо, на жаль, тих людей, яких ми вважаємо залежними, це є всього десь 3-5% від тої шкали, яку ми бачимо далі. І знову ж таки, ще один вплив, і ми дивилися, а яка ж частка людей залежних є серед людей, які проводять релігійні практики. І так само у нас дуже важливий висновок, який дуже тішить, що 34% людей, вони, не тішать, вони не вживають, верніше, вони є залежними, але вони не проводять релігійні практики. І тільки 11% людей, які вірять, регулярно практикують, вони мають проблему залежності. І, на жаль, це так само є частина нашого життя, і це є наша майбутня співпраця з комісією, з партнерами з міста і з області. Далі. І знову ж таки, коли ми подивилися на цю шкалу, то ми бачимо, що по кількості залежних ми дуже близькі до наших сусідів, до поляків. І тут, власне, є те, що ми десь знаходимося на такій, можна сказати, твердій середині. Це не тішить, бо відсоток достатньо великий, але можна сказати, що не найгірше. Як ви бачите, є найменша кількість в Італії, але це є їхня оцінка, їхнє бачення. І знову
знову ж таки, після спілкувань з нашими колегами, коли Всесвітня організація охорони здоров'я провірила, скільки ж людей має захворювання, пов'язані з печінкою, в тому числі цирози печінки, то Італія вискочила на одну з найвищих позицій, незважаючи на те, що вони кажуть, що залежності в них немає. Далі. Отже, коли ми говоримо, і я спробую підвести такі коротенькі підсумки з нашого першого дослідження. Коли ми говоримо про Львів, то в нас є такі досить непогані результати, так? Тобто у Львові, як великому місті, як конгломераті, є найменша частота вживання, і знову ж таки, це є найменша кількість випитого за один день. Ну, я не представляла всі характеристики, всі позиції, ми опублікували монографію, якщо вас цікавить, ми можемо представити більш детально результати. А знову ж таки, коли ми говоримо про Львів, є відносно збалансована структура споживання, але у Львові ми виявили, що є найбільша частка жінок, які вживають алкоголь по відношенню до чоловіків. Коли ми говоримо про села, то тут ми бачимо, що тут є знову ж таки дуже велика загроза, бо і велика кількість, і велика частота, і найбільше споживання алкоголю на один день, і найвища кількість залежних, і це означає, що нам треба йти до невеликих міст, до сіл і активно там працювати. Знову ж таки, коли ми говоримо про міста, крім Львова, ситуація десь посередині між Львовом і селом, і в малих містечках, як ми виявили, п'ють найбільше важких спиртних напоїв і чоловіки, і жінки. Тобто це є 40-градусні або домашнього якогось виготовлення, але так само важкі алкоголі, якщо так можна назвати. Далі. Коли ми говоримо про рекомендації, які ми можемо дуже загально з першого дослідження виявити чи сказати, то нам йдеться про те, що нам треба йти до людей, нам треба проводити профілактичні заходи, нам треба проводити окремо профілактичні заходи для людей, котрі тільки спробували вживати, це є вторинна профілактика, або нам треба робити такі лікувальні заходи, заходи для людей, котрі мають проблему залежності. А коли ми говоримо про на кого скеровувати нашу профілактику, ну, перш за все, це є чоловіки, Львів, і малі міста, це є жінки і дівчата. Коли ми говоримо про релігію, то ми бачимо значний потенціал. На жаль, він ще недостатньо використовується. Але також треба вважати, що цей потенціал найбільшу силу має в невеликих містах і селищах, що є так само дуже великим плюсом і дуже великою можливістю до розвитку цих програм. Дякую. Наступна. Наступна частина, яку ми проводили, ми дивилися не тільки на доросле населення, ми дивилися на Львів, Другобич і села Другобицького району, і ми дивилися, а що ж роблять наші діти, що роблять наші підлітки, як вони вживають, що ми з тим можемо робити. Дослідження було проведено двічі. Це був 16-й і 20-й рік, і так само з нашими польськими колегами ми його проводили, навіть пробували порівнювати з Варшавою, але тут я зосередилась на представленні результатів Львів, Другобич і Другобицький район. Дослідження вже проводилися в часи ковіду. Львів ми проводили дослідження онлайн, Другобич і села ми проводили з використанням стандартизованої паперової анкети. Це були 9 класи, нам було цікаво порівняти, бо це так само дослідження, яке проводить ЕСПАД з 95-го року, там вже до 19-го в нас вже є дуже багато можливості подивитися, що відбувається з вживанням алкоголю, наркотиків в Україні, але частка ЕСПАДу, частка Львова і Львівської області в ЕСПАДу є дуже незначною, а розуміння, що відбувається з нами, є дуже важливим для формування ключових етапів політики. Далі. Знову ж таки, ми дивилися, і нам було дуже важливо встановити родинні ситуації, і подивитися, як впливає проживання з батьками, тільки з мамою, багатодітні, не мають батьків, на зразки вживання алкоголю, психоактивних речовин. Тобто там було дуже багато різних аспектів дослідження. Якщо вас цікавить, ми можемо в подальшому його представити на інших наших форумах. Далі.
Знову ж таки, нас цікавило, а як наші підлітки, як наша молодь співпрацює чи відноситься до релігії, наскільки релігія важлива в житті нашої молоді. І ви знаєте, ми були дуже радісно здивовані і були дуже прикро вражені наші польські колеги, оскільки виявилося, що наша молодь набагато більше цінить релігії і вважає її цінністю в своєму житті, ніж молодь наших колег з Польщі. І тут ви бачите, що найбільше у нас відвідують і вважають, що церква є важливою, це є, власне, сільське населення. І пригадуєте, ми говорили, що батьки так само ходять, але в селах найбільше п'ють. Тобто це є тенденція, на яку треба зважати. Далі. Отже, коли ми дивилися, і нас тут знову ж таки цікавив дуже такий гендерний чи статевий розподіл, і ми подивилися і питали, аж скільки в нас п'ють хлопці, скільки в нас п'ють дівчата впродовж місяця до нашого опитування. І ви бачите, як в нас виглядає розподіл, тобто в нас знов де більше п'ють в селах, в Другобичі, який ми можемо вважати малим містом, і у Львові, який є великим містом. І тут є знову ж таки загрозлива тенденція, яку спостерігається не тільки у Львові і Україні, але й в цілій Європі. У нас дівчата починають пити значно більше і переважають вживання кількості алкоголю, ніж це роблять наші хлопці. Так, далі. Так само ми дивилися, а скільки ж скільки наших дітей впивалися, так? Тобто скільки наших респондентів впродовж місяця були в стані алкогольного сп'яніння. І знову ж така сама ситуація. Більше в нас впивалися дівчата в селах і в Другобичі. Трохи менше дівчат у нас спивалося у Львові. Ну, якщо так подивитися, це може одна третина з того, яка у поведінку ризиковано мали наші респонденти в селах і в Другобичі. Далі. Ще раз хочу сказати, Другобич був залучений, бо ми з ними партнери з 16-го року. Тобто це не спеціально ми дивилися на Другобич як найгірший регіон. Це є просто, ми з ними проводимо наукові дослідження, і вони так само з нами попали під цей дуже притульний аналіз. Так що прошу не сприймати це як найгірший регіон. Отже, ми дивилися, які алкогольні напої п'ють наші респонденти. Ну і знову ж таки бачимо, що в нас пиво п'ють більше хлопці в селах, але більше дівчат в Другобичі і у Львові. Це є слабоалкогольні напої і, власне, пиво. Далі. Вино – достатньо популярний напиток, і тут ми знову бачимо переважання кількості дівчат, і знову ж таки ми бачимо тенденції село Другобич, які мають ці зразки поведінки. Знову ж таки, може це характерне тим, що в селах більше продукують, в малих містечках більше продукують домашнього вина, і це також може бути однією з характеристик. Але це є питання до дискусії, до дослідження. Так, я вже Мар'яна, я скоро стараюсь. Наступний. Коли ми говоримо про важкі алкогольні напої, то тут ми бачимо, що хлопці такі переважають в селі, але, знову ж таки, міста в нас, знову ж таки, важких алкогольних напоїв більше вживають дівчата. Ну, тут написано горілка, хоча це є всі 40-градусні алкоголі. Далі. Дуже нас занепокоїла тенденція, яку ми встановили. Тобто в наших таких передбаченнях було, що наші діти, наші підлітки п'ють з ровесниками або п'ють на самоті. І ви знаєте, що нас здивувало? 50% наших опитаних п'ють в сім'ях і п'ють з іншими дорослими. Тобто дорослі стали тим чинником, який є загрозою до подальшого формування зразків вживання алкогольних напоїв. А родинне середовище, спілкування з дорослими, на жаль, не є безпечним середовищем для нашої молоді. Далі. Ну, і я вже підходжу до висновки. Отже, коли ми говоримо про значно нижчі
показники вживання алкоголю в великих містах на фоні малого міста і селищ, ми можемо говорити, що насправді це наше передбачення, що діти в великих містах мають більше можливостей, більше залучення до різних активностей шкільних, позашкільних і, можливо, більше уваги, які їм приділяє батьків. А коли ми говоримо про малі містечка, я думаю, що Дрогобич тут не виняток, бо, якщо пригадуєте, ми робили епідеміологічне по цілій Львівській області, ми можемо сказати, що нам треба дуже велику увагу приділити, власне, жителям, дорослим і підліткам. Це є малих містечок і сел. Знову ж таки, нам є дуже таким загрозливим, це є вживання великої кількості важкого алкоголю серед мешканців невеликих міст і містечок. Тобто, якщо така велика кількість в віці 14 років, то наші харківські колеги проводили дослідження, яке стосувалося 17-18-літніх, там були ще гірші результати. Знову ж таки, дуже негативним чи дуже важливим чинником, на який треба звернути увагу, це є залучення батьків і інших дорослих, які залучають молодь, підлітків до вживання алкоголю. Ну і дуже важливим є, власне, аспект віри для сучасних підлітків. І цей фактор ми вважаємо як особливо такий захисний, який потрібно розвивати в попередженні розвитку залежностей серед молоді. Тут є ще багато, що ми можемо зробити. Ну, перш за все, нам треба зняти оцей ареол, чи цей образ містифікації залежної особи, і зробити її такою особою, яка потребує нашої прицільної уваги і опіки. Нам треба подивитися і передати адекватно знання щодо ризиків вживання, зловживання алкоголю. Нам треба проводити спеціальні програми, які будуть включати культурну емансипацію, соціоекономічну. Нам треба залучати батьків інших дорослих до профілактичних заходів. Ну, хочу сказати, що минулого року, ну, тут я вже не говорила, але я ще, напевне, маю одну хвилину, ми проводили з нашими польськими колегами, це є програма «Компас 2.0», де ми проводили, власне, такий цикл співпраці учнів 8-9 класів вчителями і з батьками. І ми маємо там дуже позитивні результати. Зараз ми проходимо процес такої сертифікації. Хочемо, щоб ця програма ввійшла в компендіум рекомендованих програм Європи і світу, і щоб ми так само могли нею користатись. Я, вроді, вклалася в час. Дякую. Ну, якщо у вас будуть якісь запитання, уваги, коментарі, будь ласка, звертайтеся. Ми лишаємо наші адреси і готові до співпраці. Дякую. Дякую, Марія. Дякую, Галино. Я зрозуміла, що я була дуже строгий такий фасилітатор. Дуже дякую за пунктуальність і дуже дякую за цікаву презентацію. На рівні України проводилася низка різноманітних опитувань і досліджень стосовно вживання алкоголю, але, власне, ті дані, які представила Галина, є і, перепрошую, кафедра соціальної роботи і соціології і Львівська політехніка, але, власне, ці дані є дуже цікавими і близькими для нас, бо вони стосуються саме Львівської області. Тобто, я думаю, що мало хто може похвалитися таким дослідженням, яке було проведено, власне, на теренах нашої. Ви єдині. Тому, якби, ми маємо таку унікальну можливість познайомитися з тою ситуацією, яка є саме в нашій області, саме серед нас. Зараз я хочу запросити до слова отця Олега Соломона. Прошу, отче. Ми, звичайно, дуже багато зараз говоримо про війну, про військові події. І, власне, отець Соломон, котрий є... Перепрошую, мені погано видно. Хотіла представити отця, і мені завис телефон. Так. Священник Львівської архідієзії Римо-католицької церкви, за освітою, за другою освітою психолог і психотерапевт, викладач університету імені Івана Франка і Українського католицького університету. Тобто ми дуже з нетерпінням чекаємо на вашу презентацію, тому що все, що стосується війни і ситуації, яка пов'язана з війною, є вкрай для нас болючим, чутливим і цікавим. Так що дякую, отче, прошу. Дякую. Слава Ісусу Христу. Сестру,
все чесні отці, учасники нашого форуму. Я хотів би представити таку тему життя в соціальній ямі, або загалом життя в такій своєрідній, повторюся, життєвій ямі, як виклик для духовного, психологічного та соціального супроводу військових та ветеранів в умовах війни в Україні. Як військовий капелан, так само і психолог, психотерапевт, хотів би сказати, що ця тема, можливо, тільки в якійсь мірі починає з'являтися в таких розмовах отців, капеланів з військовими чи ветеранами. Такі питання починають з'являтися і в суспільства, особливо коли ми візьмемо теж контекст ще початків цієї нашої війни, ще з 2014 року, коли верталися наші військові, коли ветерани пробували якби виключити умовно, так метафорично беручи такий вимикач війни і пробувати починати жити в нормальному, такому звичайному житті без бойових дій, без війни, то можна було зорієнтуватися як і в духовному контексті, в духовних практиках, в наставництві духовному, так і психологічному, і терапевтичному, що питання життя наново в суспільстві, в тому маленькому, яким є сім'я, пізніше в тих звичайних відносинах дружніх зі своїми друзями, чи в праці, чи пошук праці загалом, спроба починати жити, так в лапках говорячи, умовно нормальним цивільним життям не є легкою справою для військових, для ветеранів. І коли ми, наприклад, на початку війни зустрілися з таким викликом, з таким сплеском своєрідним потреб, які більш-менш були зосереджені при базових потребах їх реалізації, при медичних базових потребах, психологічних, першій психологічній допомозі, кризових втручаннях, то зараз нас чекає і очікує також ще один сплеск, якраз пов'язаний з посттравматичним стресовим розладом, з його об'явами. І одним з таких гострих об'явів посттравматичного стресового розладу буде якраз так звана соціальна яма або життя в такій ямі, як наслідком такого життя, такого вибору життя, будуть і теж залежності, про які є мова теж і на сьогоднішньому форумі. Можна? Війна, яка триває від 2014 року, після повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, назавжди відмінила життя кожного з нас. Вона принесла біль, страждання, втрати. Ми стали всі свідками, можемо так говорити, травми, цінності, погляди, світогляд, віра. Війна стає своєрідним мерилом цих понять. Вони міняються, трансформуються. Постійні страждання та смерті змушують замислитись про людяність та цінність життя людини. І з кожним днем кількість людей, які відчувають наслідки війни, насамперед для свого духовного та психічного стану, постійно зростає. І коли ми говоримо, власне, про соціальну яму, в яку може потрапити людина в часі війни, особливо ми говоримо про військових чи ветеранів, перше, що, про що було би варто нам говорити і на що ми будемо звертати увагу, коли будемо дотикатися цього питання, цієї проблеми, це духовна травма, це рана серця по-іншому. Це перше, що можемо ми, як священники, капелани, побачити в житті воїна і ветерана, який вертається. Тому що історії військових, історії ветеранів, які ми, як капелани, чи як психологи, терапевти, чуємо, вони говорять нам, насамперед, саме про втрату сенсу життя, втрату віри в справедливість, в правду, власні цінності та цінності інших, часто про величезне почуття провини, з яким вони приїжджають, з яким живуть і не в стані справитись. Це біль і незагоєні душевні зранення.
Їх життя стає також історією сумніву в любов, і це про духовну рану і про рану серця, яку людина отримує від Бога, як і в ту, яку може отримати від інших людей. І, власне, метафорично можна назвати такий стан раною серця, яку потрібно загоїти, яку потрібно зцілити. І це одне з таких перших завдань, яке стоїть перед нами, коли ми говоримо про допомогу, власне, військовим, ветеранам в контексті виведення їх з тої ями життєвої, з тої соціальної ями, яка може привести ще до гірших наслідків. З одного боку, людина глибоко бажає любові і хоче дарувати любов іншим. З іншого боку, вона не зможе її прийняти ані дати. Це такий стан постійної напруги. Людська любов є зраненою. Однак надалі, що для нас дуже важливо в контексті допомоги і підтримки, залишається любов'ю можливою. Один з таких богословів, Рамін Рор, говорив, що бути людиною – це бути пораненою, одночасно воскреслою. І це дає нам надію на те, що наша допомога, наша духовна допомога, допомога церкви, допомога суспільства є в стані вилікувати цю рану, вилікувати ці зранення серця і допомогти людині рухатись далі. Можна далі ще, будь ласка. Угу. Наступна річ, коли ми говоримо про ту соціальну чи життєву яму, це так звана моральна травма. Це наступний контекст того, що ми будемо зустрічатися, коли будемо працювати з військовими, з ветеранами, які повертаються до такого звичайного цивільного життя. Після світових воєн 20-го століття психологічно травмовані солдати повертались з війни з симптомами того, що люди називали бойова втома. Тоді ще не було мови про ПТСР, не було мови про інші якісь наслідки чи розлади. Бо насправді багатьох з тих солдат, воїнів мучили не контузії, а вчинки воєнного часу, про які їм було соромно розповідати, від яких вони чули або почуття вини, або навіть сором, і з тим жили, і з тим пробували справлятись самі. Першим поштовхом до ретельного вивчення моральної травми стали хвилі повернення американських солдат з в'єтнамських воєн, з в'єтнамської війни, а пізніше теж з операції в Іраку і Афганістані. І психологи, особливо тут можна говорити про такого науковця Ліца з Бостона, вони бачили чимало, наприклад, ветеранів, які потребували допомоги, потребували підтримки, вони проходили певні обов'язкові реабілітації, але пізніше не приходили ані на консультацію, ані на терапії. Здавалось, вони якби застрягли в таких скорботах через скоєні вчинки. Зокрема, тут йшлося про найбільш таке гостре питання, яке їх ранило. Це, наприклад, вбивство цивільних в зоні бойових дій. Вони не могли з цим справлятися. Для них це було почуття вини, з яким, ну, яке просто пригнічувало їх. Зрештою, можемо, так, моральна травма далі. Це перший термін, моральна травма ввів в 90-х роках 20-го століття психіатр Джонатан Шей. І що ж це за моральна травма? Це специфічна травма, яка виникає, коли люди стикаються з ситуацією, що глибоко вражає їхню свідомість або підважує їхні основні цінності чи основи їхньої моралі. Ті, хто бореться з нею, можуть відчувати почуття провини про те, що щось зробили не так, або чогось не зробили, або, наприклад, відчуття нездатності пробачити собі чи іншим за те, що сталося. І це якби веде за собою наступні кроки, пов'язані з тим, що можна тоді приглушити то відчуття провини, чи відчуття совісті через алкоголь, через наркотики, через асоціальну поведінку і так далі. Моральна травма зазвичай виникає тоді, коли ваше уявлення про справедливий, добрий світ у своїй суті світ руйнує щось, що ви зробили, або чогось стали свідком. І тоді дуже часто, якщо це насправді є досить таке суттєво руйнівне, людина не встані з наслідками такої травми справитись. Можна далі.
Наступний момент дуже важливий, коли ми говоримо про життєву і соціальну яму, це яка може пізніше стати наслідком деструктивної поведінки, тої ж залежної, яка може назавжди зруйнувати життя воїна і ветерана, це соціальна травма. Це черговий наступний такий важливий момент. Її можна визначити як трагічну подію, що якби втинається свідомість особистості чи навіть соціальної групи на емоційному, раціональному рівнях і призводить до такої негативної трансформації, такого своєрідного негативного преображення у сприйнятті навколишнього світу, реалії, в якому людина живе. Це і певних об'єктів, які не в стані людина зідентифікувати, наприклад, на нову дім, якому вона жила, дії чи відповідно якісь мрії, плани, які вона реалізувала, але і щодо цього веде також і самого суб'єкта травми, самого військового чи ветерана, який поступово втрачає свою самоідентичність або її частинки, наприклад, відчуття батька, чоловіка, приятеля, друга, доброго вахівця і так далі. При цьому слід врахувати фактор множинності тих ідентифікацій різних, які людина не в стані відчитати в духовному світі, як особистості, так і спільноти. Тут теж можна говорити про втрати тих або інших ідентичностей під впливом цієї травми. Як ми вже говорили, дуже часто, наприклад, я зустрічався в своїй роботі з жінками, які приходили з питанням, що їм робити, ну це більше стосувалося все-таки часів АТО і пізніше спеціальної операції ССО, які не в стані були прийняти чоловіка, який прийшов з війни, який перестав бути тим, яким був батьком, чоловіком, і дуже часто це було питання власне розводу, питання життя поза цією людиною, бо та людина поступово через свою асоціальну поведінку, через залежність, вона якби щораз глибше закопувалася в ту життєву яму, з якої вже була не в стані вийти самостійно, а і цього не хотіла, і не в стані була теж прийняти якусь допомогу. І ще можна переключити, це колективна травма. Ще один елемент, пов'язаний із життєвою ямою, колективними травмами зазвичай називають травми великої кількості людей. І ту таку колективну травму зараз переживаємо ми всі, будучи свідками травми з погляду на війну в нашій вітчизні. Відмінною рисою цієї травми є не число травмованих, але те, що крім безпосередніх учасників, саме військових, вона зачіпає людей, які, можливо, прямо не причетні до цієї події, але ця травма охоплює ціле суспільство. Колись мав я такий досвід роботи, коли працював я саме з військовим, який мав дуже багато претензій до своєї родини, не тільки тої близької своєї сім'ї безпосередньо, там жінки і дітей, але й до батьків, до друзів, приятелів, близьких. З питанням, що його не розуміють, що не розуміють його цінностей зараз, і загалом він воював, він дуже багато дав себе, а всі інші тут були спокійно жили і не переживали таких травматичних стресових подій, як було під час війни, де він безпосередньо в зоні бойових дій знаходився. І от для мене було важливим звернути увагу на таку річ саме в контексті колективної травми, коли ми почали розмовляти з ним про те, як переживала війну його жінка. Якщо він, постійно будучи на передовій, мав час від часу такі бойові дії, а пізніше виходив з нуля на зону, де міг якось відпочити, десь отримати якийсь певен спокій, то жінка фактично постійно була на війні. В який спосіб? Дуже просто. Кожного разу, коли в двері хтось стукав, кожного разу, коли в двері хтось дзвонив, чи дзвонив телефон, вона з переживанням відкривала двері, включала свій телефон, тому що вона не розуміла, що яка інформація її чекає, що може зараз отримати, яку відповідь. Можливо, відповідь про нього, що він поранений. Можливо, про те, що він зник безвісті, чи, можливо, він навіть загинув. І це теж її перебування на війні. Це теж її війна, яку вона проживала. І для цього воїна це насправді був такий своєрідний виклик, який він поставив перед собою, щоб зрозуміти, що
Всі ми, власне, є учасниками цієї колективної травми, жертвами якої стають не окремі люди, навіть не багато людей, а соціальні групи в цілому, які вважаються об'єктами травматизації та суб'єктами травматичних переживань. Тут ще дуже важлива така річ, з чим зустрічаються, власне, воїни-ветерани, коли повертаються з зони бойових дій, коли вони, наприклад, з ходу приїжджають тут, на захід, і коли починають входити в це суспільство, коли приходять в магазини, коли приходять до тих кав'ярні, ресторацій, тут якби суспільство живе так дещо заморожено, в такій своїй дні дисоціації з тої колективної травми. Виглядає так, якби ніхто про війну не згадував, якби тут війни не було і так далі. І це теж створює дуже велику напругу в їхньому переживанні. Того, що вони пережили на війні, будучи військовими, і ця колективна травма може теж впливати і на їхній стан в контексті їхнього життя, того часто попадання в життєву яму чи соціальну яму. І тепер ще про психологічну власне травму, вона є присутня в житті кожного фактично військового чи ветерана в тій чи іншій мірі. Не всі вони будуть посттравматичні стресові розлади. Ми це знаємо, є дослідження вже і тут наші, українські. Але вона важлива, тому що вона теж впливає на те, як виглядає далі то соціальне життя людини, яка вернулася з війни. Травма – це крайній афективний стан, що проявляється панікою, відчаєм, паралізуючою безпорадністю, безіменним жахом, жахом, який, здається, триває вічно, і часто вони живуть саме в такій травмі, в тому жасі, в тій безпорадності, і не мають якогось такого бачення майбутнього. Це як ураган, який руйнує все, що зустрічається на його шляху, руйнує енергія, приреченості, що збиває з ніг кожен елемент, з яким вона стикається. І та пререченість може, власне, вести і до залежності, і до суїцидної поведінки, і так далі. Можна наступно. Травма можна розглядати як щось, що негативно, то психологічно травма впливає на те, як ви бачите себе. І це контекст того нашого впливу, як пропрацювати власне з воїном, з ветераном, який потребує допомоги, його бачення себе, його цінність, його самооцінка, як він бачить інших, особливо своїх близьких, свою сім'ю, яка повинна би стати для нього ресурсом. Часто в таких ситуаціях вона навіть втрачає свою цінність. Навколишній світ, як травма змінює власне внутрішній духовний світ цієї людини. Можна наступну. Важливо пам'ятати, що травма – це теж індивідуальна реакція на події, а не сама подія. І це теж той початок нашої праці і духовної, і психологічної, і терапевтичної. Тому що пережита травма веде до порушення попереднього способу сприйняття себе і світу. Тому дуже часто можна почути, наприклад, від жінки, що дайте мені мого чоловіка, бо той, хто прийшов зараз, це вже не той чоловік і не той батько. Це втрата власної ідентичності, відчуття власної цінності, це втрата вміння довіряти, налагоджувати стосунки. Люди, які ростуть в постійному атмосфері небезпеки, стають жертвами хронічної травми і зазвичай стають вразливими на будь-які травмуючі та стресові події. І це теж дуже важливий момент. Дуже часто військовий чи ветеран, який живе в життєвій ямі, він живе, власне, тою хронічною травмою, з якою не справляється і яка повністю заволодіває його світом і його життям. Можна далі. І в тому контексті певні можливі проблеми, з якими ми зустрічаємося, коли, власне, працюємо з людьми, які в такій травмі, в такій життєвій ситуації, в життєвій ямі опинилися. По-перше, вони постійно твердять, як такий девіз чи слово «мене ніхто не розуміє». Це перше, з чим ми зустрічаємося. Далі – це недовіра до рідних і близьких. Пізніше – проблеми з працевлаштуванням дуже часто, хоча нас це ще, можливо, чекає, бо це теж більш контекст власне, попереднього досвіду праці з тими військовими, які пройшли зону спеціальних операцій і, власне, АТО. Це матеріальні проблеми, з якими зустрічається воїн, військовий, ветеран, який вертається до цивільного життя.
Це теж така думка постійно, як претензія своєрідна, яка теж не дає можливості йому так якби по-здоровому будувати нові відносини з людьми, з якими він зустрічається. Я воював або воюю, а тут всі живуть по-старому, так якби нічого не сталося. Це теж таке бачення загрози у всьому. Це постійна тривога, постійне таке перебування якби в бойовій стійці. Це порушення сну або страх засинати. Це таке відчуття, що навколишні тебе бояться і не можуть приблизитись. Хоча часто саме сам воїн і ветеран може бути, може сам ставити мури перед іншими людьми і себе ізолювати. Це відсутність емоцій. Дуже часто це так звана алекситимія, коли людина виглядає такою повністю замороженою і якби закритою повністю в собі. Наступна річ – це відчуття того, що військові часто про це говорять, в мене більше нема тієї влади, яку я мав, наприклад, на війні. Наступна річ – це почуття провини, чому я вижив, а інші ні. Дуже часто це буде проявлятися і це буде дуже часто одною з основних причин нашої підтримки, як духовної, так і психологічної. Це переживання за друзів, яким довіряв. Невідомо, що з ними, як вони там без нього, це побратимів найчастіше, це звичка носити зброю, особливо тоді це стає небезпечним, коли людина часто може проявляти асоціальну поведінку. Це запальність, здратівливість, агресія, це страх перед повторенням війни. Потреба постійна в адреналіні, за цим йде і вже такі кроки зв'язані з залежністю. Це наркотики, алкоголь, інші форми залежності, які деструктивно впливають на військовослужбовця, на можливість повернутися до повноцінного життя. Це бажання часто повернутися на війну, тому що це місце, де я відчуваю себе собою, ні? Де все зрозуміло, де видно, зрозуміло, де ворог, а де друзі, побратими. Це депресія від того, що нічого більше не можу робити, окрім воювати. Коротко ще так, якби в рамах підсумку, з одної сторони, соціальна життєва яма – це втрата сенсу життя, з чим ми зустрінемося, це втрата моральних цінностей, це повна недовіра всьому, це наркотики, алкоголь, інші залежності. Це бажання повернутися на війну, депресія від того, що нічого більше не можна робити, окрім воювати. Це суїцидні думки, а навіть спроби, не тільки навіть, це реальні спроби закінчити саме так своє життя в тій життєвій ямі. Але з іншої сторони, можна сказати, напевно, і те, що військові та ветерани мають і можуть мати важкі дні. В процесі того, коли вони повертаються до повного одужання, повертаються до контролю над ситуацією, своїм життям, над тим, щоб жити повноцінно. Хороша новина полягає в тому, що в міру того, як вони будуть отримувати вагову підтримку в контексті і духовної підтримки, і психологічної, психотерапевтичної, і соціальної підтримки, що дуже важливо. Коли вони володіють інструментами та методами самодопомоги, вони будуть більше та частіше контролювати себе і своє життя. Це означає, що вони не будуть контролювати тільки виключно негативне мислення та ті низові, ямні ті так звані настрої, а які їх супроводжують. Однак теж нереалістично думати, що ми можемо запобігти всім поганим дням. Будуть моменти, коли військові відчуватимуть, що їм нічого не виходить, задаватимуться питаннями, наприклад, на кшталт, а що тут взагалі відбувається, мені просто хочеться опустити руки, і тоді це буде знову скочення в ту життєву соціальну яму. Ми повинні допомогти їм мати план або стратегію на випадок, коли такі дні настануть. І тут кілька таких роздумів, пропозицій, куди нам рухатися, якщо ми говоримо про працю з соціальною життєвою ямою. Це контроль над симптомами травми. Це подібно, як ми працюємо теж із залежностями. Контроль над симптомами залежності. Це стабілізація напруги. Через вербалізацію, через розповідь того, що я проживаю, як виглядає сьогодні моє життя. Це якби індивідуальні зустрічі з священником, капеланом, з психологом, терапевтом, соціальним працівником, але теж робота в групах. Це обговорення того, що в житті моєму відбувається, перевірка реальності.
це розв'язування проблем, або краще говорити, пошук рішень на життя в повноті, постановка цілей життєвих, які будуть міняти життя власне військового, аналіз того, що сталося, там флешбеки, чергові зриви, як ми говоримо про контекст, наприклад, залежності, як одного з проявів найбільш таких деструктивних тої соціально-життєвої ями, це самоосвіта та тренування, тому що дає вона нам можливість військовим і ветеранам нормалізувати те, що вони відчувають, що відбувається в їхньому житті, і тим самим рухатись далі. Це теж вміння самозахисної поведінки, яка дозволить їм зберігати себе, не попадаючи, наприклад, в якісь залежності і так далі. Це відповідно харчування, фізичні вправи, релаксація, це збалансоване життя, це медична, психологічна, соціальна та психотерапевтична підтримка. Ну і, що дуже важливо, теж це духовне життя. Це молитва, медитація, реколекції, дні духовного відновлення, підтримка спільноти. Це, і якщо ми говоримо, наприклад, в контексті праці з ПТСР чи з залежностями, це спільноти чи анонімних алкоголіків, якщо ми говоримо, наприклад, про роботу з залежними, чи, наприклад, групи підтримки рівні з рівними, коли такі групи ведуть і фасилітують, наприклад, самі ж військові ветерани, які вже зробили той крок вперед, щоб вийти з соціальної ями, з тих переживань, пов'язаних з війною і травмою, і можуть рухатись далі і тягнути за собою своїх друзів. Ну і це теж наша відповідальність як спільноти релігійної, духовної, спільноти загалом, як нашої України, яка повинна подбати про тих, хто захищав нашу вітчизну, захищав нас і веде ту війну до перемоги. Всього найкращого. Дякую. Дуже дякую, отче Олеже. Ви ще раз наголосили, перед якою низкою проблем ми стоїмо зараз, і ми всі це усвідомлюють, але цей перелік, він, звичайно, вражає. Тобто ми знаємо, ми бачимо, що перед нами є дуже велика робота, яку ми повинні виконати. Ви знаєте, коли я готувалася і думала про цей форум, я заглянула в EpiMed і в інші ресурси медичні, де є різноманітні дослідження і статті про вживання алкоголю, і я побачила, що так, з першого погляду, понад 1300 досліджень, які були здійснені не там за все життя, а за останніх там декілька, 5-7 років, це були дослідження, які стосувалися шкоди алкоголю. Ну, тобто, це, звичайно, величезна кількість досліджень, і в мене виникло питання, чому так багато досліджень і стосується, власне, шкоди алкоголю. У мене є такі свої домисли стосовно цього. Тобто, дуже багато людей люблять вживати алкоголь, і коли людина любить вживати алкоголь, і в тому числі і науковців, напевно, вони все-таки хочуть показати, довести, чи такий алкоголь зовсім шкідливий, чи може є щось таке корисне, що можна випити і оздоровитися. Напевно, багато з вас чули міфи про користь, можливо, не міфи, але такі твердження про користь червоного вина, яке впливає на підвищення гемоглобіну, на гіркі настоянки, які сприяють травленню, покращенню травлення, на коньяк, який понижує тиск, ну і так далі, і так далі. То я хочу наголосити ще раз, що Всесвітня організація охорони здоров'я говорить про це, що будь-яка кількість алкоголю, яка вживається людиною, є шкідлива для її здоров'я. Будь-яка кількість. Ми можемо говорити про дози алкоголю, які є менш шкідливі для здоров'я людини, більш шкідливі для здоров'я людини, але все шкодить. Про це ми повинні пам'ятати. І зараз в нас буде спікер, яка буде з нами, на превеликий жаль, онлайн. Я хочу вам представити Марину Брагу. Це є координаторка проєкту українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Координаторка, яка відповідає за комунікацію і зміни поведінки. І, власне, Марина сьогодні нам розкаже, які є апробовані evidence-based методики, як ми можемо повпливати на поведінку людини з метою зменшення або припинення це в ідеалі, дуже часто, але принаймні з метою зменшення вживання алкоголю серед загального населення, серед дорослого населення, власне. Прошу, Марина. Марина вже під'єдналася? Прошу. Так, я вже під'єдналася. Слава Ісусу Христу!
А чи мене чутно? Добре? Видно презентацію? Так, Марино, добре. Ми вас не бачимо, презентацію бачимо. Угу. Дякую. Ну, я виключу презентацію, трошки покажусь. Ми сьогодні трошечки поговоримо про ризики для здоров'я, хоча я думаю, що, можливо, ви про це вже говорили, але нагадати ніколи не буває зайвим. І потім трошки про інтервенції, які вже довели свою ефективність. Ну, ми всі знаємо, що алкоголь – це токсична і психоактивна речовина, яка може викликати залежність. Але проблема з цим така, що в багатьох країнах, і в тому числі в Україні, вживання алкоголю – це соціальна норма. І ми розуміємо, що рекомендацію зовсім не вживати алкоголь дуже важко давати в такому контексті, коли у нас будь-яке свято, будь-яка радісна чи трагічна подія, вона супроводжується вживанням алкоголю. Тобто це так глибоко вже вкоренилося в традиції і звички людей, що тут, ну, така складність для тих професіоналів, які намагаються впливати якось на поведінку. Десь 3 мільйони смертей на рік у світі пов'язане саме із вживанням алкоголю. Ну і для багатьох мільйонів це і погіршення здоров'я. Зловживання алкоголю відповідально за 7% загального тягаря захворювань для чоловіків і 2% для жінок. Ми бачимо, що алкоголь, він впливає на здоров'я чоловіків набагато серйозніше і частіше, ніж на жінок. Ну, це пов'язано з тим, що саме чоловіки, вони вживають алкоголь частіше і в більшій кількості. Основний фактор передчасної смертності, інвалідності серед молодих людей, 15-49 років. Ну, десь 10% у цій цільовій групі. Ну, на жаль, в мене не було української такої візуалізації, яка показує, на що ж саме впливає алкоголь. 100% вона впливає на розлади, пов'язані з вживанням алкоголю, 18% на суїциди, насилля 18%, 27% це дорожні, як сказати, пришествия, да? Дорожні... Дорожньо-транспортні пригоди. Пригоди, точно, вони самі. 13% епілепсія, цироз печінки 48%, онкологія ротової порожнини 26%, панкреатит 26%, 20% туберкульоз, 11% колоректальний рак, 5% рак грудей і 7% гіпертензія. Хоча деякі дослідження дійсно кажуть, що невелика кількість алкоголю може, ну, якщо помірно людина його вживає, може позитивно впливати на серцево-судинний стан, але абсолютно весь алкоголь впливає негативно на ризик розвитку онкології. Тому, якщо ми думаємо, що ми себе десь лікуємо, то точно воно в іншому випадку додає нам факторів ризику. Тому, як Мар'яна вже казала, така беззаперечна рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я, що рекомендується взагалі не пити. Але є певні групи людей, для яких ще важливіше не пити. Так? Це молодь і діти до 18 років, і це вагітні жінки або жінки, які планують теж вагітність, ну і не знають, коли цей момент відбудеться, і чоловіки в тому числі. Тому от для таких груп, так, питання невживання алкоголю взагалі і абстиненції, воно ще більш актуально, чим, ну, для загальної кількості населення. Що ж у нас відбувається в Україні? В 2020 році було проведено дослідження STEPS, яке вивчало фактори ризику, які призводять до неінфекційних захворювань. І в тому числі воно дивилося і на вживання алкоголю. І ми бачимо, да, там було таке запитання, чи вживали ви алкоголь за останні 30 днів. І ми бачимо, що 66% активно вживало алкоголь,
15% це серед чоловіків, серед жінок ця пропорція становила 44,6%. Ну і у нас 15,3 і 32 вживали алкоголь протягом останніх 12 місяців, але не за останні 30 днів. Тобто, насправді, якщо ми подивимося на цю табличку, ми побачимо, що людей, які зовсім не вживали протягом життя або не вживали алкоголь протягом останніх 12 місяців, у нас набагато менше, ніж ті, хто активно вживає або, ну, іноді. П'ята частка вживає алкоголь 1-2 рази на тиждень, кожен десятий частіше. Ми можемо сказати, що Україна входить в десятку найбільш питущих країн світу. Але є така цікава тенденція. Проект «Дімо для здоров'я» проводив дослідження, коли почалася повномасштабна війна. Ми його проводили десь у березні, напевно. І на той момент ми побачили, що люди менше стали вживати алкоголь. З чим це пов'язано? Ну, по-перше, ну, я думаю, що серйозний зв'язок буде з забороною на продаж алкоголю. Да? Вона в деяких містах була, ну, там, фактично така тотальна, потім на певні години забороняли продавати алкоголь, і це мало свій вплив. І плюс люди говорили, що вони хочуть краще контролювати свою поведінку. Ну, розуміти, що відбувається, тобто певний, ну, такий позитивний вплив на зловживання алкоголю війна мала. Я не знаю, наскільки це довгострокове явище, наскільки воно триватиме по сьогоднішній день, але от такі були результати на початок повномасштабної війни. Що ж, да, у нас ми багато говоримо про те, що таке зловживання алкоголю. Да? Ми розуміємо, що взагалі будь-яке зловживання алкоголю – це погано, але зловживання – це ще гірше. Да? Там ризиків набагато більше виникає у людини. І от англійці, вони такі прагматично дивляться на питання вживання алкоголю. Вони розуміють, що як нація теж таки немало п'юща. Попливати на те, щоб люди взагалі не пили, вони, ну, їм важко, тому вони дуже часто використовують такий підхід, як зменшення шкоди. І вчать в промовці здоров'я людей визначати, яка доза є для них, ну, так, більш-менш сприятлива, да? Більше якої дози не можна пити. І от вона випустила такі рекомендації, що треба рахувати кількість вживаного алкоголю і не пити більше, ніж 14 доз або юнітів на тиждень. Це, ну, от якщо так порахувати, можна подивитися, що одна пляшка вина міцністю 13% і об'ємом 750 мл становить 10 юнітів. От якщо ви подивитесь на цю картиночку, да, ну, юніт – це доза українською. На жаль, такої красивої картинки в мене української немає. Але ви можете побачити 2-3 юніти, да, і так порахувати, скільки приблизно це можна випити за тиждень. Ця доза менша для жінок, вона теж може залежати трошки від ваги. Ну, чим більша статура людини, тим, ну, більше і організм може справитися з цією дозою алкоголю. От, і, ну, звичайно, віку, стану здоров'я теж. Але є такі застереження, що хоча є рекомендація не більше 15 доз або юнітів на тиждень, але не можна це зробити за один раз. Тобто, якщо дається така рекомендація, то, ну, ці дози вони мають бути якось пропорційно розподілені поміж тижня. І ще така важлива штука, що треба давати організму відпочити від алкоголю взагалі. Тобто, мають бути протягом тижня, дні повної абстиненції. Ну, звичайно, це пов'язано із тим, що звикання виявляється після там якоїсь бокала вина, ти не знаєш, коли зупинишся, і залежність розвивається від регулярного споживання алкоголю. Але, ну, для тих людей, кому поки що не дається порада кинути пити взагалі, або у яких є проблеми з алкоголем, і ми хочемо, щоб вони навчилися якось хоч
хоч якось контролювати це споживання. Ну, от такі можна давати поради, і цим користуються британські лікарі, коли навчають своїх пацієнтів, тих, які, ну, не можна їх вмовити зовсім кинути курити. Що, як зрозуміти взагалі, що є проблема з алкоголем? Ви можете подивитися на ці питання, да, які, ну, можна людині задати, щоб зрозуміти, чи є у неї проблеми з алкоголем, чи ні. Чи є соціальні проблеми в моєму житті внаслідок вживання алкоголю? Чи прогресує толерантність до вживання алкоголю? Чи спостерігаєте ви у себе підвищену тривожність або депресивний стан? Чи маєте проблеми з родиною, близькими, людьми, з роботою через алкоголь? Чи маєте неконтрольоване бажання вжити алкоголь тут і зараз? Ну, це такі прості запитання, да? Якщо людина схвально відповідає там, на більшість з них, або хоча б там, на три, то ясно, що щось треба робити із вживанням алкоголя, якісь інтервенції вже пропонувати. Є у нас доступні, якщо ви візьмете свій телефон і відсоскануєте, я не знаю, там видно тут оцей QR-код? Видно, видно. Видно, так? Спробуйте його зісканувати телефонами, і ви попадете на опитувальник. Він так називається тест аудіт. Це такий тест на визначення, чи є якісь відхилення, пов'язані із вживанням алкоголю. Він, якщо не вийшло у когось подивитися на цей тест, ви можете зайти на сайт «Психічне здоров'я для України». Там є цей викладений тест, можна його використовувати, якщо працюєте з людьми і хочете зрозуміти, чи є у них якісь розлади, проблеми. Так, ну і що ж рекомендують? Всесвітня організація охорони здоров'я, вона розробила такі поради, яких вона назвала best buys. Тобто ті інтервенції, які за найменше, ну, от, кількість грошей, яких в них вклали, дадуть найбільший результат в плані збереження здоров'я людей. І вони порахували, що ці три інтервенції, от які тут на цих слайдах, вони працюють краще за все. Чомусь от, з алкоголем і з тютюном, як і з всіма психоактивними речовинами, на жаль, краще всього працює, чи на щастя, не знаю, заборону. Це збільшення податків на алкогольні напої. Тобто, якщо алкоголь дійсно підвищується серйозно в ціні, це допомагає людям його менше купувати, менше вживати. Заборона та обмеження на рекламу. Марино, ми тебе не чуємо. Торгівлі або торгівлі в певні години. Зараз я дуже рада бачити, що наші громади активно впроваджують такі обмеження, бо це рішення приймається місцевою владою. Да? І можуть бути вводитися обмеження, що там з певної години до певної години алкоголь не можна купити на території громади. І я хочу розказати вам трошечки про досвід Швеції. Вона така відома тим, що в них дуже серйозні політики, які пов'язані з таким обмеженням щодо куплівлі алкоголю. Звичайно, тут є свої плюси і свої мінуси. Да, все добре, да, все чудно. Свої плюси і все свої мінуси, ну, але ну, вам судити. Швеція. У них право продавати алкоголь належить тільки такої державній монопольній мережі. Більше ніде ви не можете купити алкоголь, тобто якісь лавочки, ну ресторани, кафе або там паби, там ну, точно можна, але от якщо брати магазини, тільки оця державна мережа. Плюс вона знаходиться окремо від супермаркетів. Тобто ви заходите в супермаркет, та ви там купляєте їжу, і там немає алкоголю. Тобто так по дорозі собі там пляшечку пива не можна купити. Для цього вам треба окремо йти в окремий магазин і там купляти алкоголь. Але така штука, що, наприклад, він працює, в неділю не працює. Тобто, якщо ну, там, плануєте святкувати якесь там родини чи що ще, треба про це думати заздалегідь. От, і це теж впливає на те, що люди і п'ють, і купляють менше.
Ще така цікава штука щодо обмеження по віку. Як в багатьох країнах Європи 18 років, це, ну, типу, до 18 не можна купляти алкоголь, за цим дуже ретельно слідкують. Після 18 можна, але можна тільки в пабах і в ресторанах. Якщо там підліток, да, 19 років пішов у цей супермаркет, там, де мережевий, там, де продають алкоголь, він не зможе цього зробити, бо там продають тільки з 20 років. Ну, такі цікаві обмеження. У них дуже серйозні, ну, такі штрафи за те, що ти випиваєш за рулем. Дозволяється мати в крові 0,2 пермілі, ну, це, ну, типу, допустима норма. І якщо у тебе більше, ніж 0,3, то вже забирають ліцензію на водіння на рік. Якщо ж більше одиниця, один і більше, то тоді можуть навіть за грати посадити, тому там дуже слідкує держава за тим, щоб люди за рулем не вживали алкоголь. Що ще такого цікавого? В публічних місцях теж не можна вживати алкоголь, штраф 50 євро, але кажуть, що, ну, в багатьох випадках просто у тебе забирають, виливаються і кажуть, більше так не роби. Ще є така культуральна традиція у Швеції, що вони протягом тижня не вживають алкоголь, там до четвер, з понеділка по четвер, але доганяються в п'ятницю і в вихідні дні. Ну, це у них така традиційна, і вечірки це теж. Але якщо ти випиваєш алкоголь там протягом тижня, на тебе буде з дуже там великим осудом дивитися друзі і знайомі, і будуть думати, що у тебе дійсно проблеми якісь з алкоголем. Ну, так от дуже коротко, як працює це в Швеції, в такій країні, яка дуже оцим слідкує до виконання Best Buys WHO. Що далі? Оці інтервенції, які зелененьким показані, вони, ну, трошки більш дорожчі, аніж попередні. Більш затратні, але теж рекомендовані. Ну, це прийняття і дотримання законів про водіння в нетверезому вигляді. І ще велику увагу приділяється коротким психосоціальним втручанням для людей, які мають проблеми з алкоголем. Що це таке? Це індивідуальна консультація. Людина людині може проводитись соціальним працівником, або медиком, там, медсестрою, або лікарем. І мета цієї бесіди дуже швидко поговорити і змотивувати людину почати контролювати рівень того алкоголю, який вона вживає. Тобто це для людей, які ще не мають серйозних проблем, це ще не залежність, але, ну, от вживає більш ніж 14 доз, і треба з цим щось робити, і скоріше. Втручання, вони довели свою ефективність, вживаються, використовуються в багатьох програмах, не тільки у проблемах з алкоголем, а і з наркотиками. І основні засади таких коротких бесід – це мотиваційне інтерв'ю, тобто просто інтерв'єр допомагає зрозуміти, на якому кроку до зміни поведінки людина знаходиться, і змотивувати зробити якийсь крок до покращення ситуації. Або там почати рахувати дози, да? Не пити протягом тижня, тільки на вихідні. Ну, коротше, короткі такі речі, реалістичні, які людина сама собі поставить. Ну, і тут основна така засада – це емпатія, співчуття до людини. Ну, і ще от оцей перелік інтервенцій тут, ну, не змогли порахувати, скільки воно, як, наскільки вартість цієї інтервенції, скільки життів і здоров'я збереже, але вони теж є рекомендованими. Це регулярний перегляд цін на алкоголь у відповідності до інфляції. Це фіксування ціни алкоголю, щоб вона не була не менше певної суми. Тобто, ну, чим дорожче алкоголь, насправді, тим менше людей його можуть купити. Це встановлення мінімального віку для купівлі і споживання алкоголю і зменшення щільності торгових точок. Чим менше у нас місць, де його можна придбати, тим краще. Заборона реклами алкогольних напоїв і спонсорство заходів для молоді. Я, чесно, була
трошки шокована, коли почула, що виявляється, що бувають такі заходи, які спонсоруються там пивом, да, там якось пивною компанією або там іншою алкогольною компанією. Причому вони дуже часто хочуть їх проводити саме для молоді. Не обов'язково вони будуть там розповсюджувати там алкоголь, але там може бути реклама. І це ні в якому ступені неможливо робити. Такого не має бути в громадах. Забезпечити профілактику, лікування та догляд для людей із розладами, які пов'язані з споживанням алкоголю в рамках соціально-медичних послуг. Це важливо мати таку послугу десь недалеко, там, де людина живе, знаходиться. І надавати споживачам інформацію щодо шкоди вживання алкоголю. От бачите, тут така картинка, там, де показують, які ризики є для здоров'я печінки і скільки там юнітів в пляшці, скільки юнітів в бокалі знаходиться. Ну, в нас я ще не бачила таких емблемочок яскравих, але сподіваюся, що колись будуть. Ми трошки поговорили про дорослих, і зараз поговоримо недовго про таку відому дуже ісландську модель профілактики. Ця модель первинної профілактики, тобто для тих, хто ще або не починав пити, вживати алкоголь, або якісь епізодичні такі історії. Колись давно, в 90-х роках, Ісландія була дуже сильно занепокоєна тим, що їхні діти і молодь вживали багато психоактивних речовин. Це не тільки насправді алкоголь, це і наркотики, це і тютюнові вироби. І вони розуміли, що треба щось зробити. Ну, на перевагу для Ісландії, це маленька така країна, там, де, можливо, легше там зібрати найкращих експертів і швидко обговорити ситуацію, вирішити, що робити. І вони, насправді, виявились дуже успішно. Вони проаналізували, які ж фактори впливають на вживання психоактивних речовин молоддю, і розробили такі заходи профілактики, які стали працювати. І результатом стала розробка такої ісландської моделі профілактики, яка заснована на співпраці різних стейкхолдерів. Це батьки, вчителі, це громадські центри, це спортивні клуби і інші. На чому ж базується ісландська модель? Вона базується на результатах як міжнародних, так і на результатах місцевих досліджень. Залучається обов'язково громада і найближче оточення дітей. Місцева громада залучається до організації дозвілля дітей, щоб вони з користю проводили час. Тут дуже важлива роль шкіл та батьків щодо організації дозвілля дітей. Проводилася робота з кожним муніципалітетом, регіоном, з громадою і школою. Ну і регулярно проводиться оцінка результатів. Таке опитування на рівні всієї країни у них проводиться щорічно. Ну, Ісландія – це така невелика країна, де запровадити програму вдалося швидко, і вони стали такі достатньо успішними. В чому ж вона полягала? Які ж принципи для цієї програми? Вона називалася «Планета молоді», і були 5 основних принципів. Це поліпшення соціального середовища, підсилення дій громади, допомога школи як такого природного для дітей хабу, який розташований в громаді або в районі, для підтримки здоров'я, навчання і успішного життя дітей та підлітків. Залучення членів громади, надання їм можливості ухвалювати рішення, виконувати місцеві такі закони і аналізувати дані і те, що їм дають ці результати досліджень. Вони дуже активно долучали дослідників і осіб, які ухвалюють рішення до своєї команди. І зіставлення масштабу рішень з обсягом проблеми, включно з підкресленням важливості використання довгострокових інтервенцій і зусиль щодо залучення існуючих ресурсів громади. Ну, що ж відбулося? Які ж зміни відбулися на рівні цілої Ісландії? По-перше, таке залучення, активні батьки, вони займаються дуже часто волонтерською діяльністю в спортивних клубах, музичних школах і інших місцях. Щоб робити такі кружки і секції, не треба мати якоїсь додаткової освіти.
достатньо мати бажання, там вміння працювати з дітьми, ну, можливо, там якісь невеличкі курси для них і проводять, але в принципі це нормально, що батько, який вміє грати в футбол, тренував команду дітей, чи мама проводила, я не знаю, кружок гри в бадмінтон. Ходять разом з дітьми на тренування, їздять на змагання, організовують для них походи, відпочинок на природі. Ще батьки об'єднуються в такі мережі, щоб вони домовлялися між собою, що варто вимагати від дітей. Ну, наприклад, повна заборона на алкоголь, ну, що це все тільки не тільки для однієї дитини, а для групи дітей. Не грати на вулиці допізно, тобто такі правила, вони існують на рівні родин вже, і вони такі сталі стали. В Ісландії діє заборона на рекламу алкоголю. І ще таку штуку цікаву зробила ісландська держава, вона ввела в обіг віртуальну картку вільного часу, ну, як називається, я не можу це ісландською прочитати, не знаю, що це таке, але ну, так називається українською. Кожна дитина в віці від 6 до 18 років отримує на рік до 400 євро для участі в роботі гуртків за інтересами, на танці виділяється 700 євро, на навчання музиці навіть 1000 євро. В інтернеті опублікований перелік гуртків за інтересами. І дитина разом з батьками вибирає 2-3, і причому батьки можуть стежити, куди ходила дитина, коли не ходила, через інтернет. Ну, і це теж така вже поширена практика по всій країні. Відразу після школи автобус розводить дітей на тренування, потім привозять їх назад до школи, щоб вони не загубилися по дорозі. Додому діти йдуть тільки тоді, коли їхні батьки вже повернулися з роботи. У них дуже промотується коло сім'ї, і щоб сім'я залучалася до всіх таких активностей. Як же це контролюється? Да? Ну, між учнями, батьками і школою укладається договір. В цьому договорі чітко прописано, що батьки обов'язуються зробити, щоб їхні діти не залишалися без нагляду, виконували обов'язки і щоб чим займалися після уроків. Такий договір укладається на початку кожного навчального року в Ісландії, і якщо ти його не уклав, можуть дитину не пустити на заняття, поки ти не укладеш. Після 10-ї години вечора ісландській молоді заборонено гуляти на вулиці, в них такий своєрідний комендантська година для молоді. Ну і як вже кажуть, планета молоді – це вже не просто проєкт або програма, а це якась новий стиль життя і нова культура. Якщо ви подивитесь на результати, вони були ну, просто неймовірні. Да? В 90-х роках у них вживали алкоголь 42% молоді і дітей протягом 30 днів. І це були дуже великі показники навіть для Європи. Зараз 5%. Курили 23%, зараз 1%. Вживали канабіс 17%, зараз 7%. Час, який проводили з батьками протягом вихідних, раніше був 37%, зараз 74%. І брав участі в якихось спортивних заходах 4 або більше разів на тиждень, було 25%, а зараз 41. Зупиню. Такий досвід ісландський, його перейняло багато країн. Я знаю, що Одеса на рівні муніципалітету десь в 18-му році намагалася впровадити таку програму для дітей. Вони навіть провели таке опитування за моделлю ісландців, але я не знаю, чи вдалося це далі рушити. Ну, Одесі трошки складніше, бо це більше місто, можливо, на території маленької громади було б легше впровадити. От така коротка презентація. Можливо, є якісь запитання? Дуже дякую за презентацію. Марина представила нам чудову ісландську модель, і я знаю ентузіазм і якби політ
думки і фантазії сестри Севастьяни, я думаю, що ми можемо об'єднати свої зусилля, правда, сестро? І спробувати почати працювати в цьому напрямку. Я вірю, що ми будемо... До речі, я хочу сказати ще одну штуку. Виявляється, моя колежанка, з якою я колись працювала, вона зараз в Ісландії. Ну, тому що війна, да, вона приїхала в Ісландію і працює в планеті здоров'я якраз молоді, то є контакти. Ми можемо налагодити контакти, так, це дуже цінно, дякую. Ми трішечки вибилися з часу, тому я вже не буду довго говорити. Я прошу до слова Юрія Тарнавського. Юрій Тарнавський є адміністратором Дому Преображення. І я думаю, що Юрій розкаже нам також дуже цікаву історію, як можна подолати проблему, які інтервенції можна запроваджувати, які інтервенції є запроваджені. Прошу, Юрію. Дякую. Хочу себе трохи зорганізувати. Добрий день, слава Ісусу Христу. Та, я тут написав: шановні і дорогі друзі. Я дуже радий тут бути і дуже вдячний за цю можливість з вами мати, ну, нагоду поділитися своїм досвідом. Перш за все хочу подякувати сестрі Севастьяні, ну, за її вступне слово і за це, що вона очолює, власне, сьогоднішній захід. Також хочу подякувати вам усім, що ви тут є, і, знаєте, що прийшли і що залишилися, то важливо. Також пані Мирославі, я не знаю, чи всі ще є, але пан Орест, пані Марта, пан Валерій, пан Роман, пані Ярослава, пані Галина, отець Олег, пані Марта, я думаю, що щойно говорила, правда? Перепрошую, Марина і отець Роман, я думаю, що ще... перепрошую, доктор Роман, не все пам'ятаю. Я вже це дам на бік. Знаєте, дуже-дуже корисна інформація і досвід. І, знаєте, я не очікував, що стільки буде, знаєте, для мене, я вже думаю, я вже все знаю. Я вже більше як 40 років займаюся справою алкоголізму, одужання, знаєте, я почав як в Америці, як журналіст, досліджувати більше як 41 років тому, і я тоді думав, що я все знав, знаєте, але скільки я ще навчився, і не тільки, знаєте, як фахівець, але особисто. Я відразу, я люблю це говорити, мені казали, важливо, я сам є алкоголік. Ми говоримо про алкоголізм, та я є один з тих, що і зловживав, і не знав як, а потім в ту хворобу попав. Сьогодні, Богу дякувати, вже більше як 40 років тверезий. О. І тому я тут ще стою, напевно, тому що я ще живу. О. І як я, як молодий журналіст, 31 років тому в Америці почав, можна сказати, своє дослідження про алкоголізм, я не знав, де воно закінчиться, я ще не знаю, але бодай я знаю, що я зараз роблю те, що я повинен робити. Я вже в Україні, ну, на другий місяць буде 10 років, як я приїхав, і власне, чому передати досвід і знання, і я вдячний, що я сьогодні можу це зробити. Мушу слідкувати за часом. 20 хвилин – це небагато. Але, знаєте, як я почав, власне, досліджувати, я думав, так як я казав, що я все знав, і дуже багато мене заскочило і здивувало. І до сьогодні ще я собі так, знаєте, задумаюся над тими речами. І також, як багато люди не знають про це. Та? Наприклад, в той час я не знав, що була така, знаєте, істота, що як твереза людина. Та? Аж до мене я пішов як журналіст, там був півдім для жінок, які одужували, віків, я думаю, десь від 16-17 до 60 кілька, їх там десь було, ну, з 2-3, і їхня директорка, представляючи, так було вчора, Беті називалася, каже, я алкоголічка, вже не п'ю 14 років. Боже, я на неї подивився, знаєте, але така файна, ну, алкоголічка, розумна і не встидаюча, що це є, знаєте? Нічого, це був початок. І потім, знаєте, як я з тими жінками говорив, то одне я собі запам'ятав.
як, знаєте, як п'єш багато алкоголю, то означає, можуть бути проблеми. Тому, знаєте, мій друг розвився, тому то. Я вже почав якось це, знаєте, усвідомлювати. Ще багато було. Знаєте, і я, власне, про ці декотрі речі я тут написав ще одне, що це хвороба. Хвороба? Яка там хвороба? Знаєте? Але потім показалося, що можна бути залежним від алкоголю, так само, як від наркотиків, так само, як від інших тих тропічних речовин і тим подібне. Я колись думав, Боже, як би мені, навіть я не можу собі уявити життя без алкоголю. Що вони там говорять, якась хвороба, знаєте? Але дійсно є десь, ну, один з 10% тих, що п'ють, їм не вдається, мають ту хворобу. І це є прогресуюче, значить, стає гірше з часом, та хронічна, казала, значить, невеликовна. Хоча, так як я, можна одужувати, не пити, жити щасливо, радісно, нема проблеми. Одну річ я мушу уникати – це алкоголь. Я маю також, як тут, може, лікарі інші, смертельну алергію до морепродуктів. Я маю, знаєте, той адреналін, я б себе вколов, я 20 хвилин, година, я вже майже не помер. Я знаю, це таке саме. Мій організм є інакший. І це вже знали давно, тільки про це мало говориться. Знаєте, якось там, та візьмися в руки, знаєте, силу волі вживай. Для людини залежної це не працює. О. Власне, навпаки, і я буду про це трошки говорити. Пізніше, ну, кілька пунктів, але знаєте, і то також духовна, тут же було згадано, духовна, емоційна, психічна і фізіологічна хвороба. І тоді, як одужуєте від цього, то в кожній сфері. І знаєте, подивіться на мене, то все десь є, знаєте, разом. Фізичне, духовне. І тоді я, як цілісна людина, мушу проходити це одужання, процес. І як довго він триває? Ну, до смерти. Так? Бо я буду говорити трохи більше, зачеплю тут же, отець говорив, згадав анонімних алкоголіків. Це є... Ну, там, де ми працюємо в домі преображення, ми працюємо з духовними особами, ми, власне, на основі цих 12 кроків. Це є духовні принципи, і тут нема часу про це все говорити, але воно працює, і між іншим, я щойно кілька днів тому дістав, то я вам тільки скажу, що знову дослідження, що анонімні алкоголіки є найбільш ефективний шлях до абстиненції. О. І це є... Стамфордський університет в Америці. Дослідження також було один з тих дослідників з Гарвардського університету і один з Європи також. І вони розглядали щось 35 різних досліджень, 145 науковців працювало і тим подібне. І завжди вони знаходили, що AA є більш ефективне, ніж психотерапія, щоб дійти до абстиненції. Дехто це знає, багато ні. Знаєте, варто це знати. Також такі речі, як, знаєте, хто винен? Ніхто не винен. Знаєте, хвороба, ніхто не винен. Але... Якщо людина вже знає, якщо ми можемо допомогти тим людям усвідомити, що є така хвороба, то тоді, а хто відповідальний за одужання? Ну, той, що хворий, правда? А ті, що його знають, можуть його підтримувати, але треба мати, я думаю, і факти, і знання, щоб не скерувати не там, де належно. І кілька слів про анонімних алкоголіків. Є тих 12 кроків, знаєте, може хтось чув, може ні, але 12-й крок, що осягає людина духовне пробудження. Так? І що стається? Я тут цитую одне речення з того великої книги, це є основна книга анонімних алкоголіків, каже, що ця людина зазнає глибокі і дієві духовні переживання, які докорінно змінили все наше ставлення до життя і стосовно наших друзів і Божого Всесвіту. Чи ми говоримо про переображення, так? Або таке поняття навернення. Я собі пригадую, так якби це було десь вчора, це вже, ну,
більше як 40 років тому, як я там досліджувати, і одного дня, ах, тепер я розумію, тут треба повну зміну. Тут так мені нагадав ще той святий Павло. Він жив так, він переслідував, а потім впав з коня, ну, чи як там, змінивши його світогляд зовсім. Так? Чи там ще той Августин, чи інший. І так само з алкоголіками. Починає бачити не все, мене переслідують, знаєте, світ несправедливий, життя не варто жити, Бог мене... Ні, зовсім інакше. Щось стається. І мій досвід є, що Бог входить в людину, її доторкає і міняє. О. Але людина мусить стати на це готовою, бажати, ну, і як це робити, ну... Можна, але ну, також, якби було так легко, то всі би були, знаєте, ті, що мають проблеми, і би знали, бо дуже, але тут є той поняття заперечення. О. І також, знаєте, ми заперечуємо, бо думаємо, ну, як хтось є інтелігентний, має гроші, чи що, чи там розуміє, чи про нього дбають, хтось любить, що він не стане. Ну, це неправда. Знаєте, це може бути лікар, юрист, безробітний, медсестра, учителька, знаєте, фермер, чорна, біла, жовтий, багатий, різні, підліток, молода, старша людина, пенсіонер, священик, знаєте, навіть дружина президента Америки, навіть кардинал католицької церкви. Чому я їх згадую? Бо я хочу тут кілька речей сказати. Перше про ту президента, може, ну, ті, що знайдеш, думаю, то в 75-му чи 6-му році була, вона називається Бетті Форд. Бетті Форд, її президент, після Никсона був Джеральд Форд. Вона алкоголічка, вона пішла до реабілітаційного центру і, я думаю, 6-та чи там 7-ма година ввечері в Америці, всі дивляться на телевізор, ну, бодай в той час дивилися, вона виступила, я є Бетті і я алкоголічка. І вона про себе розповіла. Знаєте, скільки реабілітаційних центрів відкрилося за наступних кілька років? Скільки жінок почали дзвонити, щоб їм допомогли? Бо вже той встид, то тавро вона зняла. Щодо католицької церкви, знайомий мій кардинал Йосеф Тобін, він зараз біля Нью-Йорку там є, на Ютубі можете його знайти, він свобідно говорить про це. І люди знають. І навіть його назначили на єпископа, на кардинала, знаючи, що він вже тверезий алкоголік. Він ділиться з людьми, він дуже позитивно впливає. І чого я його згадую, бо я його питав, ну, ще кілька років тому, що говорити людям в Україні? Він каже, дві речі. Юрій, кажи їм, що це є хвороба. Вони мусять це прийняти. Прийняти. Бо інакше нічого не буде. Не будуть чим працювати. Два, що програма «12 кроків» працює. О, що вона є ефективна. То як ви відійдете звідси і нічого інше не запам'ятаєте, запам'ятайте ті дві речі. О. Далі. Оздоровлення. І знаєте, дехто думає, ну, дивлюся, маю ще трохи часу, ви мені помахайте, як 5 хвилин. Як людина оздоровлюється від алкоголізму? Значить, це не є просто, о, він припинив пити, вона вже не п'є, як гарно. Людина мусить мінятися. Як хтось є тверезий, то це повинно бути, знаєте, людина повинна бути радісна, весела, іншим помагати, ділитися, знаєте, визнавати свої вади. Дійсно, жити таким повночинним життям. Так? І, ну, це може не станеться так швидко, але ви знаєте, що ті, що по програмі 12 кроків, це стається за кілька місяців. Вже величезні зміни можна бачити, і якщо людина буде далі робити те, що робила, то це буде продовжуватися, і людина буде зростати. І ми бачимо ті чуда в домі преображення. Де приходять, я кілька слів, знаєте, священники одні, що його нагнали з церкви, нагнали з дому, все, так? Сьогодні він же тверезий, приходить майже 3 роки, дуже гарно в сім'ї, виховує своїх доньок разом з дружиною, мають щасливе життя, на парафії гарно служить, з нам далі, знаєте, бере участь, іншим помагає і тим більше, так? Ділиться своїм досвідом з парафіянами. 5 хвилин, дякую.
треба приспішити. О, і хто оздоровлює? Бог оздоровлює. Це є власне основа 12 кроків, що Бог є той, що входить в нас і робить ці зміни. О, але треба себе і приготувати цим підданням, капітуляцією, визнанням безсилля. Знаєте, то не, що я подолав, я поборов, а я визнав своє безсилля. Моя мама приходила: о, Юрасику, як файно, ти вже не п'єш, я така горда мама. Каже: може, я вдячна. Я тут нічого не зробив, я прийняв дар, який Бог мені дав. Бо 12 березня 83-го року в мене пропало бажання пити. Я прийняв і поширював цей дар, чи розвивав, але це від Бога. О. І знаєте, такі поняття, що людина, яка одужує, потім жиє одним днем, тут і тепер. І я вже згадував, але я повторюю, мені недавно так казали, я беру один курс ще щовечора, то я трохи, може, виглядаю втомлений, бо 7 годин, вже сьогодні четвертий день, ще таке навчання беру, щоб стати кращим супервізором. То там каже, що як дорослі вчаться, то треба повторювати мінімум 7 разів. Бо інакше людина не знаєте, за 4 дні тільки буде 10% пам'ятати, а 7 разів, то може десь 70% того. То я буду повторювати трохи. Знаєте, я хотів трохи ще згадати про алкоголь, але тут вже багато було сказано, тільки одне, що це не для всіх, знаєте. Дехто, так як я, просто не може пити. І організм не перетравлює, краще ні. І також то, що, як говорили з дітьми, знаєте, в нас, ну я не знаю, чи це в кожній школі, в багатьох вчать такі навички опірності чи відпорності, так, як казати ні, як казати, знаєте, мені мама то казала, чи батько, і я буду їх слухати, знаєте, як бути рішучими, не вдаватися під впливи і тим подібне, і навіть щодо алкоголю, знаєте, тут так якби майже, о, знаєш, підростеш, вже 14 років, треба починати, пробувати, потім то. А чому? Так? Так як було сказано пані Марина, зовсім дехто може не пити і не потрібно. А тут так якби були: о, біла ворона, не п'є, о, що ти, баптист, вибачте, знаєте, тут не хочу образувати, але так говорять. І такий трохи так званий тиск. Потім ще одне таке: алкоголік, хто це такий? Ну, я казав, я. Знаєте, людина, яка має алергію, не може безпечно пити, має тягу. Як починаємо пити, непереборне бажання далі, знаєте, продовжувати. А відмовитися від тої першої чарки, чи це, знаєте, спиртне, чи пиво, чи вино, просто неможливо. О. І є різні люди, знаєте, хтось п'є цілоденно, цілодобово, хтось кілька разів на тиждень, хтось кілька разів на рік. Але все ж таки, як людина, як починає пити, то дуже важко перестати. Та п'є більше і довше, ніж планувала, а потім, як щиро хоче менше пити, чи взагалі перестати, неспроможна. Це є різні тести і тим подібне. Суспільство має величезний вплив. Знаєте, тут навіть Україна, знаєте, таке скажу, в мене була дуже файна подруга Оксана, яка був в університеті 50 років тому десь. І як вона приїхала в Україну, десь були якісь, знаєте, ну, я не знаю, куди і на яке навчання. І вона мені написала листа і каже: знаєш, Юрій, тобі би було дуже приємно тут, вони всі п'ють так, як ти. Знаєте, я знайшов це в листі, як я їхав сюди. Дійсно. Знаєте, 100 грам, чому 100 грам, чому не 50, чому не 35, знаєте. Це є дуже велика кількість. О, і тут вже ходить дитяче, шампанське, знаєте, вже як там, я чув, якісь там випускні на садіку, то мусять батьки пити. Ну, я колись так само думав, але, знаєте, такі речі, або, ну, тут багато про що можна говорити. Також про сім'ї дуже важливо, що є товариства Аланон і ДДА, дуже важливі там скеровувати людей. Між іншим, я маю цю книжку,
що поки я не забуду. І що дім преображення, це разом з Свічадом ми переклали і надрукували. Дуже корисна, називаючи духовна опіка над залежними людьми і сім'ями, але це для багатьох може мати корисну інформацію. Я маю з собою 20 примірників, то будь ласка, підійдіть, як хочете, як не вистачить, я вам вишлю. То також, щоб, знаєте, люди більше мали бути інформованими, більше досвідченими, бо нам треба міняти норми, нам треба міняти ставлення, знаєте, щодо пиття, щодо хвороби алкоголю, до алкоголізму, алкоголіків і тим подібне. Я вже докінчую. І навіть такі, знаєте, поняття, що в Америці є університети, що мають гуртожитки для людей, студентів, які проходять ту реабілітацію. Вони не п'ють, вони не вживають, вони разом живуть. Знаєте, до того дійшло. В школах вони мають такі student assistance counselors, консультанти, тільки від залежностей, що вони вже і в народних школах, знаєте, в середніх, в народних, то більше працюють з дітьми, які повиростали в тих сім'ях. Бо вони є найбільш ризиковні стати потім алкоголіками або одружитися з ними. О, то я думаю, що то вже мій час, правда? То знаєте що, як дозволите мені, я вам тільки змовлю одну молитву на кінець, коротеньку. Це називається молитва душевного спокою. Це вживають в 12 крокових тих товариствах, спільнотах. І це просто звернення до Бога і дуже ефективно. То є: Боже, даруй мені душевний спокій, прийняти те, що я не можу змінити, мужність змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого. Дуже вам дякую. Дякую, Юрію. Я, направду, себе дуже некомфортно почуваю, коли я постійно показую і не даю говорити спікерам. Дякую вам за дуже щиру і відверту вашу розмову. Це було, насправді, дуже цікаво послухати, і ми, якби, захоплюємося. Тобто я особисто захоплююся як і вашою відвертістю, так і вашою, якби, ну, такою цілеспрямованістю. Дорогі друзі, ми трошечки наближаємося до кінця, в нас залишилася остання презентація. Ну, ми, звичайно, не могли не включити в нашу програму виступ лікаря, презентацію лікаря, тому я хочу зараз запросити до слова доктора-нарколога, психіатра, психотерапевта, викладача медичної академії імені Андрія Крупинського. І я, власне, думаю, що це буде наша остання презентація. Я вже даю. Це буде наша остання презентація. Готуйте питання. Прошу. Я не сказала. Роман Ліщук, перепрошую. Дякую. Сучасні отці, шановне панство, дозвольте вас привітати на такому не зовсім життєстверджуючому заході, але в мене, я готувався до одного, вийшло третє, тому що я займаюся 14 року війною. Добойова психологічна підготовка воїнів, а пізніше рихтування їхніх голов після війни, хто живий лишився, дружини, вдови, діти, і пішло-поїхало. Люди пили, п'ють і будуть пити. Правда, напевно, полягає в тому. Але в мене, по тому, що відбувалося, в мене є декілька таких ремарок. Я абсолютно погоджуюся з паном Юрієм Тарнавським і прошу ловити лайфхак в тому, що групи AA, анонімних наркоманів, анонімних алкоголіків, анонімних жертв сексуального насильства, анонімних жертв фізичного, морального насильства в сім'ї і багато яких інших є AA, вони працюють. Це є так звана низькопорогова технологія, яка не потребує залучення фахівців зі словом там психо чи в білих халатах. Рівень довіри дуже високий, тому що рівний рівному. Тому одним з елементів, там, можливо, міжконфесійної співпраці було би те, щоб таки дозволяти на територіях, можливо, храмів,
давати в безкоштовну оренду приміщення для проведення груп. Таким чином, це є ті місця вільні від алкоголю. І повірте, воно не затратне, а потреба є. І при багатьох церквах, я не буду згадувати, вони існують. Я познайомився з, не буду говорити, конфесією, молодим священником. Він вчить, добре, він римокатолик. Він вчить українських повстанських пісень дітей, він водить в гори, він настільки просоціальний, проактивний. Це є приклади. Церква має адаптовуватися швидко до нових реалій. І не тільки. Це є мультидисциплінарна проблема, якщо кожен на своєму, як ми кажемо, якщо б кожен на своєму місці робив свою роботу, все би виходило, так? Але чому жінка, яка має троє дітей, дозволяє собі продати підліткові алкоголь? У неї мотив якийсь з'явився. Добре, починаємо, бо то ніколи не закінчиться. Я собі дозволив взяти слова митрополита Андрея Шептицького. Кількото людей через коршму навіки згинуло. Кількото людей вела коршма на погибель дочесно, а відтак і вічно. Тікайте від коршми та від горівки. Далі. Чому ж люди вживають наркотики? Чи... Я завжди говорю психоактивні речовини. Сюди входить і алкоголь, і різноманіття всього. Тому що відчути себе добре. Не дуже для того, щоб бути розкутим, життєрадісним, а це є наслідок виховання, людина хоче бути кращим, і тоді вона починає вживати щось. Ми знаємо, кожен з нас, напевно, пробував ту чи іншу речовину, як міняється наш настрій через 20 мл, 40 мл, 60 мл. Оце, до прикладу, приклад задоволення, яке людина отримує внаслідок дії психоактивної речовини, і як відрізняється, ну, скажімо, істинне щастя, так? Задоволення, яке не пов'язане. Народження, ти тримаєш новонароджену свою дитину. Ти поїхав на курорт, і вода омиває тепленько твої ноги. Воно відмінне. Всі структури мозку є задіяні. Наркотики – тільки чіткі структури, які починають страждати, внаслідок того розвалюється організм. Далі. Наступним бажанням вживати щось, відчути себе краще. Тому що кожен з нас переживає біль, тривожність, невпевненість, різноманітні переживання. І так, і генделик є найближчим шляхом для того, щоб вирішити всі питання. Це доступний антидепресант. А зараз у нас на будь-якій вулиці, у нас є аптека, магазин, який продає алкоголь і сигарети, ну щось третє, я вже не згадаю, таке популярне. Далі. Деякі люди хочуть себе краще почувати для того, щоб краще виконувати свою роботу. І відповідно, так, деякі речовини на короткий час – покращують наше самопочуття. Але це є обман і ілюзія, тому що мозкові структури виснажуються, і це закінчується великими проблемами. І відповідно, а без цього людина працювати не може, і один з таких міфів, так, це творча людина повинна щось вживати. Ні. Вона губить себе тим, що вона вживає. Вона багато чого могла кращого зробити, якщо б не вживала. Наступне – це банальна цікавість. У віці 12, 13, 14 років, як каже пан Винницький з УКУ, та, діти намацально пізнають світ. В тому числі ми пробуємо алкоголь як частину пізнання світу. Друге питання – чому воно починає подобатися, чому в сімейних... в сім'ях це стає ритуалом, дозволом і спільного вживання. Далі. Отже, є три, як правило, види факторів. Біологічні. На жаль, це може передаватися спадково. Невеликий відсоток, я не пам'ятаю, чи 13-17%, але має місце бути. Це соціальні фактори. Друзі, партнери, культура вживання з фільмів, вплив батьків, однолітків, іншого соціального оточення. До речі, вплив референтної групи, тобто наших однолітків. Мені 13 років,
Мої батьки розлучаються. Вони мене, двохметрового Гівала, до свого процесу розлучення не залучають. Я дитина, з якою не потрібно рахуватися. Я все бачу, я все чую. Згадайте, як ми в 13-14 років чули по настрою батька чи матері, ну, прилетить нам чи не прилетить. І в нього є що? Так само, як в кожної людини, тривога, переживання, він не знає, він не може впливати на цю ситуацію. Вони вирішують в другій кімнаті. Він виходить на подвір'я, а там однолітки. Вони говорять: слухай, Петрику, є трава. Так, можливо, перший раз він блюване, а другий раз, третій раз, четвертий раз, а якщо це не марихуана, яка, можливо, ну, конопля, яка буде, можливо, за 10 років буде, ну, легалізована в тій чи іншій мірі в багатьох європейських країнах, в тому числі в Україні. Два чи три законопроекти лежать, ну, власне, з немедикаментозного канабісу, правда, в Україні. Тому дуже багато. До речі, дві речі, от, ну, я як професіонал звертаю на це увагу регулярно, в американських фільмах протягом останніх 30 років дві червоних лінії. Один з героїв є, має симптоми посттравматичного стресового розладу, а другий лікувався або лікується в AANA. Тому, власне, роблячи таку промоцію, з іншого боку, ці системи працюють. Правильно. Вони самовідновлювальні системи. На жаль, хто зривається, ну, людина має, а з іншого боку, кожен з тих, хто вживає, мені завжди казали: Роман, як ти можеш займатися психіатрією, зокрема наркологією? А, я, до речі, пояк. Ну, такий побутовий, нормальний, і я цим не горжуся, але то є правда. Як ти можеш тим займатися? Не виліковуються вони. Я кажу: добре. Не виліковуються. Як ви думаєте, як я можу 30 років лікувати людей без ні одного, ну, ні одного позитивного випадку? Так, я не лікар, акушер-гінеколог, якому або лікар-хірург, якому сім'я вдячна за виліковування матері або за народження дитини, якого згадують в церкві кожного разу, коли ходять, а ні. Я людина, яка займається темною стороною вулиці. Більшість людей хочуть, щоб по темній стороні вулиці ходили наркозалежні, алкозалежні, ниці і убогі, ветерани багатьох воєн, злодії і всі інші. А ми хочемо ходити по світлих сторонах вулиці. Ну, мені так здається. З цим можна дискутувати. Далі. Отже, для того, щоб людина почала, або чому вона починає вживати, має бути масивний вплив однозначно і оточення від батьківської сім'ї вдалі, так, і самої особистості. Самої, ну, люди є різними по характеру або по структурі особистості, так. Він тривожний і невпевнений, по-російськи тривожно-мнітельний, так. І він не може, йому треба допінг той, і для нього він стає лікарством хорошим. Далі. Тобто, є, як виглядає вживання? Це експерименти з психоактивними речовинами десь в 13-14 років, ну, хтось пізніше, так? Це вживання для розваги. Раз на тиждень я собі можу випити 100-150 горілки і веселити в село своїми піснями, так? Або викурити цигарку марихуани, але вдома для релаксації, як здається, так? Є епізодичне вживання, є системне і вживання, як залежна поведінка. І відповідно, ну, різні ризики в залежності від того, як це вживається. Чи це куриця, чи вживається всередину, чи це ін'єкційні. До речі, поки я не забув, є ситуації, які просто кричать. Тому що на нас насувається, особливо на молодь, на підлітків, нова пандемія. Це є насвай і це є солі. В ситуаціях, ну, тобто, це нас, про це не говорять чомусь, але швидкість звикання є катастрофічною, 3, 4, 5, 6 вживань, тобто це є тиждень, 2, 3. Методів лікування, я не знаю, як їх реабілітовувати, тому що, ну,
Ну, мозок ще підлітка не сформований. В них немає розуміння, що таке є смерть. Ну, це щось таке далеке. Ну, і ми коли вживаємо там, або ми думаємо, що ми помремо через невідомо скільки, та? А вона може чигати поряд. Але в них апріорі цього немає. І це є в школах, це є, кажуть, на заправках продається. Це, і це я знаю інформацію по Києву, по Львову. Ну, на свай це в Середній Азії робиться кульки, я перепрошую, з кізяка, до якого додається зола різноманітних дерев. Трошки, ну, по факту це є кулька землі з елементами наркотику. Вона береться за щоку, у відповідь є... Ну, все-таки там повинні бути або опіуму речовини, або канабісні, та? Тому що це є за 15 хвилин вибух щастя, ейфорії. Але якщо в 60-70-80% це є той 15-хвилинний вибух енергії, і все, знаєте, як ти з'їв, розкусив жвачку з різними оцими, що так, як феєрверк, так, воно таке прекрасне. В 20% дітей 13-15 років, це школа, це починаються тривожні реакції, ну, панікоподібні реакції. Не треба, тому що це вже заїджено, всіх панічні атаки відбуваються. Так, це є тривога, неадекватні, 13-15 років. А батьки скажуть, хто винуватий. Ну, ясно, що то не вони винуваті. Тобто, і я не знаю, що з цим, ну, що з цим робити. Наркотики завжди були потрібні. Вони є частиною системного бізнесу. Нафта, газ, наркотики. Тому далі. Факт, чому одні стають залежними, чому інші не стають? Фактори ризику. Агресивна поведінка в дитинстві, ну, яка може бути внаслідок і обвиття поповини, тобто родової травми, нестача батьківського догляду, слабкі соціальні навички, експерименти з наркотиками, доступні наркотики в школі, проживання в економічно занедбаному оточенні. Давайте згадаємо, що за останні 20 років наш виросло два покоління, якщо я не помиляюся, Західна Україна і Схід, який працював в Росії, так, Західна Україна працювала в Європі. Або хтось з батьків, або двоє батьків. Напівсироти при живих батьках. Є таке? Є. Причому величезна кількість. Батьки передають гроші, відкупляються морально від того, що відбувається, а діти тратять не на. І вони недоотримали, напевно, ті діти і батьківського тепла, і навичок... І навичок тримати удари. А що вони будуть передавати своїм дітям? Ну, розумієте, проблема – це одне цунамі накриває друге цунамі, одне накриває друге цунамі. Ми маємо психологічну травму українську. Я не зачіпаю часи козацтва. 20 століття, Перша світовина, Друга світова війна, Перший Голодомор, Другий Голодомор, перебування в Радянському Союзі, табори, люди, які пішли в табори, інші поїхали за кордон, перебування в Союзі, Чорнобиль, Афганістан, наша війна з 14-го року, яка триває. Це яка кількість, ну, тобто дітей ненароджених, хлопчиків, дівчат, які могли створити генофонд нації, так? З іншого боку, краще йдуть першими і, відповідно, гинуть, так? Але з іншого, тут є дуже обережно, я би в тому плані, як людина, яка займається цими питаннями. Тоді ми знецінюємо тих, хто єдиний в тергромаді пече хліб. Ну, от його не стає, що тоді будемо робити, правда? Кожне місце і завжди ноль рано чи пізно закінчується. Для того є друга, третя і четверта лінія, ті, хто сьогодні сидить в цьому залі і, можливо, можуть бути не гіршими воїнами або тими, хто робить хороші справи, щоб бійці були задоволені, ніж ті, хто зараз. Погодьтеся, правда? Тому далі. Зараз. Фактори захисту. Хороший самоконтроль, батьківський моніторинг та підтримка. Про що говорила і пані Марія, от ісландський досвід. Позитивні стосунки з оточенням, академічна шкільна успішність, сувора антинаркотична шкільна політика, заможна громада. Далі.
Ну, тому що в мене є елементи з того, як, чому вживають воїни, коли вертаються. Так? Тому зрозуміти, вони бачили щось такого, що ми ніколи не побачимо. Вони стали іншими і ніколи такими, як були, не будуть. І ще одне. Все те, що відбувається з нами всіма, це є абсолютно нормальні речі, абсолютно нормальної людини в абсолютно ненормальних умовах. Я перепрошую, в перший день війни воїн має право, я перепрошую, і упіситись, і обкакатися. Головне, що собі в голову не стрельнути, а не стрельнути в побратимів. Через тиждень він буде ідеальним воїном, ніби він вікінг і був на війні все життя. Це є абсолютно фізіологічні речі. Хтось боїться залік здати і приблизно то саме робить. Правда? Ну, погодьтеся. А тут кінечність життя перед тобою. Далі. Існують два науково доведених методи роботи з хімічно залежними. Це є когнітивно-поведінкова психотерапія і мотиваційна терапія. Їхнє завдання і та робить зусилля для того, щоб людина змінила поведінку. І по факту групи AA, NA – це є частина такої терапії. І тому краще без конкуренції, ніж конкурувати, як краща психотерапія є гірша. Що відбувається? Та? Ми краща філософія віри? Чи... У мене реабілітаційний центр був 13 років чи 14 в Києві. Ну, у мене були... Він є духовний, біопсихосоціальний духовний підхід. У мене були іудеї, мусульмани і християни. Я не міг сказати тому, що ти не будеш в мене в центрі. Ну, ми християнський центр. Ну, так, ну, розумієте, так? Далі. Крутіть, я скажу. О, верніть назад. Я не люблю того слова резилієстентність, та? Мені подобається слово стресостійкість. І от, власне, стресостійкість, вона є від одної людини. Якщо я міняю свою точку зору, я починаю по-іншому мислити, по-іншому реагувати, перестаю вживати, так? Тоді мені повинна допомагати троє-четверо тих людей, які для мене незамінимі, родина моя. Якщо не буває такого, полікуйте мого сина і віддайте мені його таким, який він був. Ви його скалічили, а я маю щось зробити? Ні. Нової копійки не буде. І тому на всіх рівнях, коли сім'я, коли громада, чи це є невеличке село, чи це є Львівська область, як громада, так? На всіх рівнях, коли однаково говорять, однаково мислять. Це до того, що кращі практики, які є в Ісландії, які вже практикуються вже тут в Україні, їх треба... Я пішов працювати в Superhumans. Там є офіцер першого контакту з ампутантами. Це бувший воїн, ветеран, комбатант, який мав поранення, і він першим контактує. Для того, щоб адаптувати його до комунікації з психологом, психотерапевтом, лікарем, фізіотерапевтом. Так само і тут. Треба робити все для того, щоб можливо, чи при церкві, чи при міськраді, чи при керівництві тергромади повинна бути людина, яка відповідає за ту тему. Я не хотів з того, я згадав. Ви бачите, всі люди, які приймають рішення, вийшли з кабінету, вони не дочекалися. У них є більш стратегічні справи, і це є правда. І так завжди було на всіх конференціях. Це є формальність, це є птичка. А що ж тоді є? У 2000 році, коли до мене... Я завершую. У 2000 році, коли я мав дискусію, мені 30 років, дискусію з генералом міліції на той час, який сказав, всіх наркозалежних треба, в принципі, як Бабин Яр, викопати яму, розстріляти, засипати, і щоб ніхто нічого не нагадувало. Я кажу, у вас діти є? Так, у мене донька. Говорить,
А якщо вона почне вживати, дістанете табельний? Ви не розумієте. Як, ну, як вона може вживати? Що ви, ну, зустрічаю я 4 роки, по плечу і говорю, ну що, дістав табельний? Розстріляв доньку? Ви не розумієте. Це хронічна болезнь. Це треба лікувати, це треба розуміти. Ми говоримо про те, допоки любе горе тебе персонально не торкнеться, ти або бірці шукаєш, або найкращого доктора, або найкращого юриста, або найкращого духівника. Направду, це є фантастичні речі Далі. Я завершую, мені лишилось 30 секунд, але я мушу то прочитати, мені важко то говорити. Далі. О, верніть. Я переконаний, що ми загоїмо рани цієї війни. Ми не будемо скаліченим поколінням, яке роками оговтуватиметься, ходитиме в тенетах ПТСР. У нас буде катастрофа з алкоголізацією суспільства. Повірте, ну, ми маємо для зцілення ресурси і багато підтримки. І ми не просто відбудуємо нашу країну, ми відтворимо її, будемо іншими, кращими. У нас буде більше глибини, єдності, мудрості, людяності. Те, що називають посттравматичним ростом. Те, про що пророче писав Шевченко, і будуть люди на землі. Далі. Зазвичай слова подяки сприймаються як данина ввічливості. Однак ті, хто працюють в даній сфері, знають, що подяка клієнтам, нашим пацієнтам, так званим алкоголікам і наркоманам, це стигматизація, не є формальністю. Тільки через те, що ті, яких життя вчило не довіряти, змогли довіритися, а ті, яких вчили бачити крізь призму діагностичних критеріїв, змогли побачити людський біль, страждання. Цей виступ та надана інформація стали можливими. Дякую. Наступний. Можливо, мій виступ був хаотичний, але я розумів, що в мене навіть такий на лекцію більше. Дякую вам всім. Перепрошую за затримку. Дякую, Романе. Нам, звичайно, дуже прикро, що ти стільки перелистав, і ми цього всього не почули. Ну, так, але ми маємо якби свій часовий ліміт, тому ми мали завершити. Ми і так затримались на 20 хвилин. Шановні колеги, дякую вам за терпіння, що тим, хто висидів, тим, хто вислухав. І дуже сподіваюся, що ви маєте питання або якісь зауваження, або ви хочете подискутувати про те, що ми сьогодні почули і прослухали. Нагадую вам, що у нас перед нами сьогодні мала презентацію Галина Герасим, виступав отець Олег Соломон, Марина Брага, яка є в нас онлайні, Юрій Тарнавський і останній спікер, якого ми ще не встигли забути, Роман Ліщук. Прошу, чи є запитання? Прошу. Доброго дня, колеги. Мене звати Євген Кузик. Пане Романе, хочу сказати, що не всі пішли. Я є секретар комісії охорони здоров'я соціального захисту, депутат Львівської міської ради. Дочекалися, досиділи, просто я ззаду сидів. Насправді такі дискусії потрібно проводити, але на превеликий жаль, їх потрібно проводити не лише у Львові, а більше і, напевно, більше це в Києві, і спілкуватися на рівні з Міністерством охорони здоров'я, бо серед переліченого, що пані Марина сьогодні нам озвучила, що ми можемо запропонувати, це лише висвітлювати інформаційні плакати, стенди про те, що який вплив має алкоголь на організм, і робити все можливе, аби діти не мали часу на вживання алкоголю. Можливо, також це можна робити буде з військовими, які повернуться з фронту, теж їх задіювати до різноманітних лекцій, до різноманітних спортивних заходів, навчань. Ну, не знаю, можна багато чого придумати для них, де вони можуть бути задіяні, тоді вони, можливо, не будуть так вживати алкоголь. Хоча ті, що повертаються, я не знаю, ви, напевно, пан Роман, більше з ними спілкуєтеся, а зі свого боку, коли я працював начальником поліклініки МВС, в нас теж були такі хлопці, які поверталися з фронту, то вони не зловживали. Але статистика в нас одна річ, у вас інша річ, і про це зараз не будемо дискутувати. Пані Марино, хотів, напевно, до вас задати запитання стосовно Швеції. Я знаю, що і в
Канаді є такі магазини, де вони окремо стоять від супермаркетів, де продається алкоголь. Чи є дослідження, проведені, наприклад, до встановлення обмежень на продажу алкоголю і після? Те, що у вас є по Ісландії, чи, можливо, є подібні дослідження з вживанням алкоголю в Канаді до того, як вони продавалися всюди? І після того, десь там за рік, можливо, за два, після того, як встановили такі обмеження. І те саме зі Швецією. Так, я впевнена, що такі дослідження є, я просто їх не піднімала, але якщо дасте час, я пошукаю, якщо вам це цікаво. Якщо ці рекомендації війшли в Best Buy ВОЗа, то це точно вони на основі результатів дослідження це радять, що краще в окремих аутлетах і зменшити кількість точок, де можна взагалі придбати алкоголь. Тому, якщо цікаво, я пошукаю, вам надішлю. Ще одне маленьке, якщо можна. Ще буквально одне малесеньке, якщо можна. Я дуже люблю використовувати час з користю. І буквально вже сьогодні з пані Мариною ми домовились про те, що дана лекція, яку сьогодні нам пані Марина читала, буде прочитана також на комісії охорони здоров'я і соціального захисту. У нас вони відбуваються фактично щовівторка, деколи вони змінюються. Але на один з вівторків ми запрошуємо як пані Марину, так і ми готові створити робочу групу з бажаючих тут в залі, хто має бажання напрацьовувати стратегії, хто має бажання напрацьовувати різні документи, які можна імплементувати на рівні Львівської міської ради. Ми завжди готові до співпраці, ми завжди готові до кооперації, і ми за те, щоб рівень вживання алкоголю і взагалі був зменшений у Львові та Львівській міській територіальній громаді, а також рівень інфекційних захворювань був зменшений також в нашому рівному Львові. Дякую за увагу. Можна коментар, відповідь на ваше питання? Я зараз точно не пам'ятаю, шведи точно проводили дослідження, і там була така статистика, що підвищення вживання алкоголю на 0,5 літрів в рік на людину приводить до збільшення кримінальної ситуації, збільшення смертей, по-моєму, на 30 чи на 40%. Тобто це є просто вражаючі цифри. І та статистика, яка є у Львові, вона нам свідчить, що нам треба дуже міняти. Я вам говорила, ми впроваджували програму «Компас», і в нас був досвід, коли до школи львівської приєдналися внутрішньо переселені, і просто зразки вживання алкоголю в нас на Західній Україні, на Східній є надзвичайно відмінними. І, власне, тут нам знову ж таки буде дуже велика проблема і дуже великі такі зусилля для того, щоб пробувати інтегрувати і зменшувати кількість вживання, бо вплив і асиміляція цих людей буде мати для нас достатньо такі серйозні наслідки, з чим треба вже працювати, про що треба передбачати. Ну і заодно щодо стратегії, ми готові доєднатися до Львівської адміністрації і надати вам наші напрацювання, наші можливості. Дякую. Дякую. Чи ще є питання? Ви знаєте, ця тема надзвичайно є важлива, особливо для тих людей, котрі працюють з молоддю, котрі працюють в освітньому середовищі. Я є проректором з виховної роботи медичної академії, колишня студентка. І повірте, за стільки років, яку ми бачимо таку картину недобру, оскільки зараз ми почали набирати студентів після 9 класу, і пані Галина в своїй презентації давала показники, що правда, більше дівчат вживають алкоголь, і я це мушу, на жаль, ствердити, що так воно і є. І коли ми спілкуємося зі студентами, спілкуємося і кажемо, це, скажемо батькам, що ми перше страшимо? Скажемо батькам, а батьки знають. Тоді ми збираємо, очевидно, всі різні такі виховні моменти. Але пощастило нам, що ми маємо в своєму штаті такого доктора Романа Ліщука. Тому що після кожної лекції з ним, повірте, що воно дає свій результат. І от навіть сьогодні ми зараз на другу годину маємо лекцію першого курсу абсолютно на таку саму тему. Тому я вважаю, що такі речі, які сьогодні відбулися, вони є надзвичайно важливі і надзвичайно потужні. І якщо би вони проводилися в школах, якщо би вони проводилися в профтехосвіті, якщо би вони проводилися в закладах вищої освіти, я думаю, що з тим питанням ми би дуже, не швидко, але мали потужну зброю. Ще раз вам дякую, сестро.
Дякую. Ну, я бажаю нам всім такого оптимізму, який є у вас. Насправді, знаєте, як говорив Даніель Канеман, це нобелівський лауреат, який вивчав щастя і казав, що ми всі гедоністи, і ми дуже хочемо отримати своє маленьке щастя і задоволення, і не хочемо жертвувати заради короткочасного задоволення нічим, і нас не лякають віддалені результати. То проблема, напевно, то все-таки вона така потребує комплексного вирішення, але це ми зробили перший крок, ми робимо перший крок. Прошу, отче, я зрозуміла, що ви маєте питання, прошу. Отець Тарас Гадомський, таке питання до вас. Ну, ви розповідали, що в Швеції є така інформаційна ніби компанія, що алкоголь це, скажімо, шкідливо, є так само на державному рівні там запроваджується обмеження продажу алкоголю. А наскільки є, скажімо, такі, ну, профілактичні, наприклад, якісь дії, там, бесіди з учнями в школах, щоб донести, що алкоголь – це шкідливо, чому це шкідливо, так? Тобто, щоб формувати таку свідомість учнівської молоді, що вживати це є недобре, так? Бо не штука, напевно, обмежити там вживання, там, чи зайняти час дитини, але штука, щоб дитина розуміла, що чому важливо не вживати, чому важливо вести тверезий спосіб життя. Дякую. Тобто питання, чи працюють такі лекції в школах, так? Знову ж таки, я прихильник того, щоб дивитися на дослідження, так? Якщо там я підніму дослідження, яке дивилися на саме на те, чи працюють лекції в школах, я вам точно скажу. Але наразі молодь, вона потребує. І діти, вони потребують обговорення. Тому лекція може бути не найкращим способом донесення інформації. А от якщо ви знайдете якісь способи такого живого обговорення, коли діти можуть відкрито поділитися своїми занепокоєннями, задати запитання, в якійсь інтерактивній формі таки подавати інформацію, можливо, це спрацює краще. Ну, лекція – це... може бути, але не факт, що воно спрацює. Для того, щоб людина точно замислилася і подумала, що щось не так, треба її залучати до бесіди. Тому включайте в таку роботу інтерактивні форми спілкування, щоб самі діти, сама молодь давала відповіді на запитання. Я впевнена, що вони багато всього вже знають, і при вмілій фасилітації ви такі основні положення, основні висновки зробите разом. Дякую, Марина. Можна я доповню, що я якби маю такі роздуми, завжди думаю, от наскільки ефективні є такі інтервенційні втручання, як проведення лекцій, мало, правда? Тобто ми без сумніву без цього не обійдемося, тому що для того, щоб донести інформацію, ми маємо якимось чином донести інформацію про там шкоду алкоголю, про вплив алкоголю і так далі. Але давайте ми якби почнемо з себе. То кожен з нас знає про шкоду алкоголю, так? Я не буду просити, щоб хтось зголосився, хто скільки п'є, але я переконана, що все-таки більшість присутніх тут інколи, деколи вживають алкоголь, незважаючи на це, що ми всі усвідомлюємо і знаємо шкоду, яку приносить алкоголь. І навіть якщо дехто до сьогодні цього не знав, і ми сьогодні говорили, що немає безпечної дози для здоров'я алкоголю, то я дуже сумніваюся, що після сьогоднішньої події хтось категорично відмовиться від алкоголю тільки тому, що він почув, що алкоголь шкідливий для здоров'я. Тому однозначно, крім інформаційного такого посилу, ми маємо використовувати інші джерела впливу на поведінку людини. І Марина вже згадувала, що, як не дивно, заборони працюють. Тільки заборони працюють не на рівні там побутової заборони, що мама не дозволяє, але якщо ця заборона є, яка формує соціальну норму, то така заборона працює. Як говорив Юрій, дуже ефективними, дуже успішно працюють приклади лідерства. Як жінка президента сказала, що вона відома людина, в неї дуже відомий чоловік, вона не побоялася це проголосити, вона сказала, і оцей момент, що за нею її послухало багато людей, за нею пішли, звернули на це увагу. Тобто є дуже багато методів, які працюють, крім інформаційних. Хоча провести лекцію – це найлегше, дуже часто буває. Перепрошую, я забагато говорю, прошу, так.
Ні, у нас онлайн ви мусите взяти, бо в нас не... Слава Ісусу Христу! Мене звати Віктор Романчук, я керівник загальноцерковного реабілітаційного центру «Назарет». І теж би хотів долучитися на цю відповідь лекції чи дискусії. Ми проводили багато лекцій і зауважили, коли до нас приїжджали, навіть зі школи, ми розуміли, що повчати їх лекцію сприймають як повчання. От не можна і так далі. І були запитання, ви хочете слухати, як це небезпечно, чи давайте поговоримо? Вона каже, давайте поговоримо. І була визначена тема. Коли ми вибрали, це був 11 клас, це був випускний. Тобто ми вже говорили, що буде робитися на випускному, як вони до цього готуються, чи буде там алкоголь, чому буде. Виявилось так, що більшість переживає певний емоційний, як би так сказати, забарвлення з тим випускним. Та, наприклад, будуть хлопці, будуть дівчата, це кінець, свято, ейфорія, про те, що тут багато говорили про почуття. Дуже було багато зв'язано з емоціями, почуттями. Були приклади. Тобто я вам розказую такий приклад життєвий. Були приклади, як святкували батьки. Тобто це передається, що батьки святкували вживанням алкоголю. Деякі казали за вчителів, закінчується рік, вчителі теж собі дозволяють. І ми не говорили про те, що це залежність, ми говорили, що може привести до залежності, чи вони мають досвід і вміння пережити це і насолодитися тим випускним на тверезу. І сталося так, що вони не задавали навіть цього питання. А може все початися з цього, що один хлопець може переживати, як запросити дівчину, в нього буде певна тривожність, він вип'є там якусь кількість алкоголю, її запросить, і в нього буде навик отак от переживати. Тобто його психологічний стан буде провокувати цю тягу, яка в слідуючі рази буде казати, ну якщо ти десь переживаєш, хочеш когось запросити, можеш вжити алкоголь, тобі так буде легше. Але це створюється ілюзія. Так що я за дискусії, за обговорення. Дякую всім. Дякую. Прошу. Давайте ми даму пустимо першу, так? Мене звати Оля Данчівська, я сімейна лікарка із Мостиськ. У мене запитання до доктора Ліщука. Дивіться, маю багато запитів від батьків, коли вони приходять і так щиро діляться, що їхнє чадо має проблему, залежність до алкоголю. Це починається перше десь так з 8-9 класу і просять, от ви як лікар поговоріть з ним. Як ви вважаєте, як я маю первинно взаємодіяти так, щоб налаштувати цього підлітка зі мною на довготривалі стосунки, щоб вони принесли якусь користь, а я не нашкодила? Дякую. Знаєте, людина – це не є конвеєр, це товар поштучний. Я так собі це називаю. Тому перед тим, як пробувати рихтувати дитину, я би посидів би, а моє первинне інтерв'ю десь півтора години триває, я би розібрався про сімейну конфігурацію, стилі поведінки, що відбувається, як правило, звідки береться у восьмикласника відповідна поведінка. Вона падає звідки? Знизу, зверху, збоку? Очевидно, це вплив батьківського виховання. Однозначно. І найближчого оточення. Хлопчик з єврейської родини не може 12 разів написати цифру 5. На 13-й раз він не отримує ні разу, я перепрошую, так говорю, на 13-й раз мама говорить, та ти ж найкращий, ти ж молодець, а не з першого разу, та ти такий. У нас великий прошарок дітей росте з заниженою самооцінкою. І тоді вони пробують її регулювати, вони пробують її піднімати будь-чим. А, на жаль, будь-чим лежить під ногами з телебачення однолітки. Тому що... Я сказав, мій пацієнт, син мультимільйонера, якби він хоч раз, він про тата говорить, мене у віці там з 7 до 15 років раз за місяць обняв або сказав доброго ранку сину, він вложив просто $100 мені на креденс. Він сказав, добре, ну я вам відповім такою ж любов'ю. І він привернув до себе увагу чим?
тим, що він почав оживати. Тоді сім'я об'єдналася і почала акцентувати на ньому увагу. І так кожен раз. Тобто, допоки ми не розберемося, я би не пробував. Вони руками вашими хочуть полікувати. Сімейна консультація, будь ласка. Ну, хоча це дуже важко. Тобто, для того... Нема однозначних відповідей. Оля, якщо ви хотіли почути, що як раз, два, три, то ні. Прошу. Слава Ісусу Христу. Дякую сестрі Себастьяні за запрошення. Я є отець Василь Білос, є духовником реабілітаційного центру в Назареті. І відчуваю таку вдячність, дійсно, що зібрались такі, що в тому щось розбираються. Я працюю в центрі чуть більше року, не дуже, скажу, в тому розбираюся, в реабілітації і так далі, але стараюсь дуже сильно це вникати, вже знайомий з паном Юрієм, подобається його підхід. Але я згідний, що от з тими всіма думками, що будуть вживати, що когось то більше чіпає, когось менше, а що з тим робити? Я прийшов завжди до такого одного висновку через центр, що коли мене болить зуб, я йду до стоматолога. Я не шукаю там, слухай, може ви вмієте, полікуйте мені. Або коли в мене серце, я йду до якогось там кардіолога, провірте, що там в мене робиться, а не просто, ну, притули руку, може ти розбираєшся. Тому десь до сестри Себастьяни у мене особисте таке прохання є якось звести в одне ціле, може на якийсь такий листок, де можна на рівні міста чи громад це мати таку інформацію, де звернутись в разі потреби. Перше, там солдатові, соціальна карта солдатові чи тим родичам, які до вас звернулись, просто передайте їх тому, хто в тому розбирається. От і все. Тому десь таке моє прохання. Дякую. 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 Я маю ще одне питання зараз. Ну, я не знаю, до кого це питання, але то, напевно, на загал. Хто має вплив на те, щоб в магазинах зменшилась кількість, які працюють в селах, зменшилась кількість продажу алкоголю, щоб не продавав алкоголь, не продавався алкоголь якби приватно, так, нелегально в хатах? Ну, я думаю, по першу чергу, напевно, ми всі маємо на це. Тобто, якщо буде активне громадянське суспільство, то, напевно, ми ці всі маємо право. Але, напевно, але ми також повинні думати про органи самоврядування, які однозначно можуть вирішувати ці питання, але які інколи не є зацікавленими в тому, щоб вирішувати це позитивно. Ну, прошу. Доброго дня, Іванна Михайлишин, медичний центр. Я є керівницею медцентру, структурою якого є лікар-психіатр. І як доктор сказала, що батьки приходять і просять, до нас навпаки батьки приходять і кажуть, ні, нема такої проблеми. І коли лікар виявляє і каже, боріться, робіть щось, залучайте спеціалістів, батьки довший час ще відтягують. Як мама трьох дітей, старші класи, вже один працює, я так само бачу, що це є дуже велика проблема. Проблема в тому, що нема тої інформації, яка би була потрібна. І як учасниця проєкту «Почуй лікаря», такі лекції є. Сьогодні при нашій обласній військовій адміністрації створений проєкт «Почуй лікаря», і він вже другий практично рік працює, де студенти навчальних вищих, тобто останніх курсів медуніверситету, молоді лікарі. Ми також нашими докторами долучилися і маємо вже певні напрацювання в громаді. Йдуть і, прослухавши експертів лекції, йдуть в колективи, йдуть до вчителів, йдуть до дітей. І, направду, діти дуже гарно це сприймають. І я зараз, перенісши свій бізнес з міста до передмістя, маю також гарні позитивні результати. Коли ми відвідали дітей, і коли ми розповіли про кардіологічні проблеми, неврологічні проблеми, і діти мотивують своїх батьків, дідусів, бабусів звертатися до лікарів. Це настільки гарно, настільки є гарний приклад, що я вже просто можу по прізвищах, по іменно якусь певну статистику гарно, позитивно пред'явити. Дякую.
Я думаю, що присутні багато чули про проєкт «Почуй лікаря», тобто це проєкт, який такий гримить у Львівській області, так що ми дійсно, якби, не я одна чула про нього, так що ми будемо мати надію, що ми можемо скористатися і сконтактуватися з вами. Прошу, отче. В плані, знаєте, ну, не сприймайте як баба Яга проти, а просто раз нас мультисекційний такий, знаєте, дискутивний форум, то було б дивно, якби ми, ну, не скажу, що думали всі в унісон, напевно, то мусимо хотіти, так, але говорили всі в унісон, бо якщо є проблема, значить, що, напевно, так не є. Дивіться, серед низки всіх тих речей, про які було говорено, ми опускаємо таку дуже важливу річ, знаєте, ну, напевно, неможливо позбутися алкоголю в принципі, тому що людина його виробляє. Якщо не пити зовсім, ну, то тоді навіть випити квасного молока означає затравити себе, і Всесвітня організація охорони здоров'я, яка каже, що не можна навіть ноль, ну, то я не знаю, як вона це сприймає. Для мене, як для священника, взагалі є трудність в іншому. Тому що ми використовуємо для літургії те, що Христос наказав нам використовувати. І воно не тратить своїх фізичних видів. І я думаю, що проблема виникає з того, що в нас є просто неправильно поставлена проблема, бо ми її ставимо від моменту залежності. А залежність – це зовсім інша штука, і в неї зовсім інакший механізм. Там треба, пан Роман показує, як воно на мозку реагує, так? І це залежно може бути від чого хочете. Наприклад, я думаю, що всіх нас є конкретно залежність від картоплі. І от так, як пан Юрко не сприймає алкоголю, так, дехто з нас може сказати, що я люблю більше макарони, а картоплі я не їм. Це є питання залежності. Питання є, ну, як би сказати, залежності бувають різні. Наприклад, наркотична залежність – це є 100% погана річ, бо наркотики, напевно, вони придумані для того, щоб використовувати, бути їх в медицині. А з алкоголем зовсім інакше, би сказано, надуживання або зловживання шкодить. З'їсте ви забагато картоплі чи вип'єте забагато води, воно вам пошкодить так само, як ви вип'єте забагато алкоголю. Якщо ви будете використовувати цей алкоголь тоді, коли вам не можна, наприклад, вагітність, годування і так далі, це є шкода. Коли ви приймаєте ліки, які з тим не вкладаються, це є проблема. Але загалом я маю перед собою, як священник, Святе Писання, яке каже, що вино Господь створив для того, щоб воно висилило серце чоловіка. Я розумію, що сказано в Святому Письмі, що воно є для користі шлунка людини. Тобто його медична цінність – є стверджено навіть писанням, в яке я авторитетно, ну, як би сказати, не можу не вірити. Розумієте, тому треба ставити питання проблеми трошки інакше, і питання залежності. І ясна штука, що механізми суспільного впливу на те, щоб ту залежність подолати, вони і так само різні. Дуже цікавий досвід різних країн, але я не знаю, як нам його адаптувати, бо країни мають свою ментальність, культурну, історичну. І, напевно, є певні складності так само тут, бо Швеція є країна з одним з найвищих рівнів життя, але з одним з найвищих рівнів суїцидальним. Чому? Це теж питання дуже серйозне. Це країна, яка має селені демографічні проблеми, яка не розмножається. Питання чому? Це країна, в якій, ну, п'ють в один день, тому що вони цукорки їдять в один день. Вони в суботу їдять цукорки кілограмами. Бо в інакші дні, згідно з культурною традицією, їхньою релігійною, базованою, між іншим, певні часи, але звикнення бувають всюди. Вони не звикли їсти шоколад. Розумієте? Питання Ісландії, та там люди до сьогоднішнього дня вірять в ельфів і тролів. Розумієте? І 7% марихуани. Yes. I like it. Я такі штуки дуже сильно люблю. Розумієте, тут питання є інакше. Треба ставити, ну, про те, можливо, як правильно вживати. І це дуже серйозна річ, бо це дуже комплексне питання. Легше говорити про якусь проблему, яку ми намалювали, і пробуємо успішно подолати. І зовсім інша штука думати про те, який комплекс заходів має бути в тому, щоб так реклама була не потрібна забрана. Рекламують спортивні події світу, світового масштабу. Реклама алкоголю. Для чого? Для чого, так? Це питання, як ми можемо це формідувати, ну, якби забрати з наших екранів. Питання є, як правильно вчити, як виховувати, я не знаю. Ну, моя особиста історія життя, пан Юрко, з того, що я попробував алкоголь, Богу дякувати, не в 12 років, а попробував в 4. Я ніколи в житті не був п'яний. І рідко коли відмовився. Розумієте, є питання в тому, як ми на дуже-дуже комплексному рівні цієї проблеми стосуємо. І тут, ясна штука, треба працювати державно, треба працювати в церкві шалено. Треба працювати в школі, без сумнів, треба працювати з батьками, бо, ну, ви розумієте, ми традиційно маємо проблему батьки-діти, традиційно проблема протиставлення і так далі. І ми, якщо зараз не візьмемося за батьків, то ми завтра дітей теж не виховуємо. Треба дивитися, як це можна зробити. Питання заборон, не знаю.
Знаєте, я думаю, що питання заборон – це є квола особистість. Квола особистість – це узалежнена особистість. Якщо ми будемо заборонити, то це є тотальний контроль в країні. Це діти не мають хвилини вільного часу. І тому так, я розумію, чому там в них в одній стороні ельфи, а в другій стороні п'яний делірій. Або якийсь інший момент, ну не знаю, знову ж таки, прямуючи в сторону суїцидальності. Тут дуже складно все. Через то величезне спасибі за потрясну можливість послухати різні, ну як би сказати, презентації. І сорі за мій такий делікатний стендап. Спасибі. Дякую. Ви пожвавили своєю ремаркою, тобто ми так всі так аж прокинулися. Ви знаєте, я думаю, зараз, я думаю, що ви заторкнули дуже важливу тему, і, власне, ніхто тут не пропагував повної відмови від алкоголю, чи, ну, якби... ВООЗ говорить, тобто Марина, я хотіла процитувати Марину, котра говорила, і про що говорить ВООЗ, що навіть якщо ми вживаємо невелику кількість алкоголів, то це є незначна шкода для здоров'я, яка може викликати різні онкогенні процеси. Але зараз ми не про це. Я думаю, що ми можемо думати про таку річ, як впровадження різних програм профілактики, як первинної профілактики для людей, які ніколи не вживали, тобто для молоді, вторинної профілактики для людей, які вживають, але ми маємо сформувати нову соціальну норму, щоб вони вживали з найменшою шкодою для своєї здоров'я. І також програм третинної профілактики або реабілітації. Це вже для тих людей, які перебувають в залежності. І тоді ми можемо на різних рівнях, ми можемо різними методами і шляхами ми можемо вирішувати різні проблеми. Але це якби, це те, про що ви говорили, це якби тема для наступної нашої зустрічі. Так. Ми і про продукцію алкоголю в організмі людини теж можемо поговорити, так що це теж дуже цікава тема. Прошу. Добрий день. Мене звати Оленка. Я керівниця амбулаторного відділення «Назарет» у Львові. Я зараз трохи хвилююсь, тому що я, коли всіх слухала, я думаю, я там хочу на то мати запитання чи якусь репліку там, і я зараз переживаю, щоб я не вилетіло мені то все з голови. Я дуже багато, ми сьогодні говорили про алкоголь, а я не хотіла би розділяти взагалі залежності. У нас взагалі в суспільстві алкоголь так більше толерується, його вживають і жінки, і чоловіки, і діти, і малесенькі діти вживають дитяче шампанське, його продають в магазинах, і ніби алкоголік, ну він не є така дуже погана людина, а от наркоман, він, вибачте за слово, кончений, бо це щось гірше, бо це така ніби якась інша залежність, якась така темна, заборонена більше. Взагалі нічого не говорили про ігроманію, і я хочу сказати, що серед всіх залежностей, ну, я беру їх три такі самі основні, ігромани займають перше місце по суїциду, якщо брати алкоголь, наркотики і ігроманію. Взагалі про ігроманію так дуже, ну, це не є психоактивні речовини, воно ніби так не впливає на здоров'я ніяк, але в мене особисто є друг ігроман, який закінчив життя самогубством. Я тоді не працювала в Назареті, про залежність взагалі нічого не знала. І я часто згадую про те, що зараз би я могла, можливо, могла йому чимось допомогти. Мені шкода, що так сталося. І ще хотіла сказати про, що близьке оточення залежних, вони часто є співзалежними, і часто з ними є важче навіть працювати, ніж з залежними. В них дуже багато заперечення, вони не бачать, не признають своєї участі в залежності свого близького. Часто своїм контролем, таким гіпернадмірним контролем, вони спонукають залежного до вживання. І ми багато говорили, ну, не ми, ви багато говорили про те, що дуже потрібно займати підлітків, весь вільний час їм потрібно займати, щоб вони не мали часу подумати про алкоголь. Моя особиста думка, я проти того, тому що це для мене якась така моральна давка, і це той же ж контроль. Я за те, щоб просто говорити,
ця хвороба є такою, її соромляться. Наприклад, я дуже завжди, мені схожий цукровий діабет на залежність, тому що навіть якщо в тебе цукор в нормі, ти навчився жити з цукровим діабетом, але твій діагноз буде з тобою до кінця життя, поки ти не помреш. Так само тут в залежності так само. Ти можеш навчитись тим жити, але залежним ти будеш, поки не помреш. І до чого це все я? Я загубила думку. До того, що про контроль, про що я проти. Я проти контролю, я про це, що соромляться, з чого я почала, що про цукровий діабет не соромляться говорити, а про залежність соромляться, і я не бачу вирішення питання в контролі зайняти весь вільний простір підлітку, а в тому, щоб просто про то говорити, доносити, тому що це приховують від сусідів, від близьких, від школи, тому що це така, ну така... Це сором. Це така хвороба, яка, про яку не говорять. Дякую. Дякую. Я бачу, що сестра Севастьяна вже стала. Я так зрозуміла, що ми перевищили всі ліміти, які тільки можна було. Дуже вам дякую за активну участь. Передаю якби завершувальне слово до сестри Севастьяни. Що я би, якими словами я би хотіла завершити сьогодні нашу зустріч? Ми всі хочемо, щоб наше суспільство було здорове. Здорове це означає здорове фізично, здорове психічно, ментально і здорове від усяких залежностей. Абсолютно всі залежності, які вбивають, і коли говорив отець Олег про це окривавлене серце, то це серце окривавлюється родинне, особисте і суспільне. Тому я би дуже хотіла, щоб ми були тими, які лікуються зранене серце. Також хотіла би, бо тут був Євген Кузик, але він вже так само сказав, що всі пішли, він лишився, але його вже нема. То я хотіла йому десь вслід сказати інформацію, що така подія, як відбувається сьогодні, вона далеко не є перша подія в нашій церкві. Вона, можливо, просто є іншого формату, іншого забарвлення, іншої теми. Насправді, у нашій церкві є дуже багато реабілітаційних центрів, які тихо працюють для того, щоб це серце зранене зрікувати. Ми маємо дуже багато священиків у нашій церкві, яких дуже цікавить ця рана, цей біль. І вони працюють з тими людьми, які мають залежності алкогольні. І ми сьогодні не тільки говоримо про алкогольну залежність, тому що ми знаємо, що залежностей зараз ми можемо налічити дуже багато. Ми знаємо про це, що сучасний світ, сучасні тенденції, сучасні технології – це є все нові і нові і нові залежності. І не тільки залежності, а можливості через них до інших залежностей. І зараз людина, якщо би не контролювала себе у будь-чому, в залежності, в питті алкоголю і інших речей, ми можемо собі дуже багато тих залежностей зараз начепити кожен, тому що ми кожен маємо якусь залежність. Тому на завершення цієї нашої зустрічі, я хотіла би дякувати. Дякувати тим представникам влади, які були все-таки з нами, які знайшли час, прийшли і сказали свою позицію, що вони завжди готові з нами до співпраці. Тому я дякую їм за їхню присутність. Я дякую всім освітнім закладам, особливо медичним закладам, які були з нами, тому що це ті заклади, де приходять ті молоді люди, різні, які мають різні залежності. І про ті залежності інколи на таких загальних моментах можна говорити не про це, як це все погано, а про це, що давайте поговоримо. Давайте проговоримо про це, як ми живемо, що ми робимо, чим ми займаємося. І кожен себе знайде. Тому що це, що на
насаджується, накладається, воно ніколи не має доброго результату. Я дякую представникам освіти, які були сьогодні, тому що це є наше майбутнє. Студенти, діти, школярі – це наше майбутнє. Я дякую нашим спікерам, всім, які сьогодні дуже мали чудові доповіді. Я дякую особливо пані Марині, яка долучилася з нами через Zoom, яка мала дуже цікаву і потрібну доповідь для нас. Я дуже дякую главі і отцеві нашої церкви, Блаженнішому Святославові, що він написав такий чудесний, пречудовий лист звернення до учасників форуму, і він завжди тримає руку на пульсі, що стосується оцих питань, про які ми сьогодні говорили. Я дуже дякую нашим отцям, медичним капеланам, отцю Тарасу Гадомському, отцю Івану, іншим отцям, які були з нами злучені через Zoom. Я дякую отцю Василю, що сьогодні з нами. Я дякую лікарям, я дякую вам, сестру, що і вас цікавить це питання. Я абсолютно кожному окремо би хотіла подякувати за вашу присутність. Я також хочу вас запевнити, що це не було якесь шоу, яке сьогодні відбулося, і ми про це з кількома днями забудемо. Ми зараз, вся наша Україна, це є суцільна рана. Ми всі живемо в рані війни, ми всі живемо в рані зболення, ми всі живемо в рані цього, ми не знаємо, що нас очікує, в рані незнання. Тому зараз немає людини, яка би не мала можливості долучитися до цього, щоб обтерти цю рану нашої держави. Дякую вам всім. Ця зустріч не остання, їх буде ще багато для того, щоб ми могли якнайкраще послужити і духовно супроводжувати наших людей, які мають різноманітні рани. А зараз я з приємністю всіх запрошую на смачний обід. Дякую.